Привіт, друзі! Мене звати Борис, і традиційно, як і у нас повелося вже на каналі, слава Богу, це добра традиція. Сподіваюсь, вона не обірветься, тому закликаю всіляко підтримувати наш цей проєкт. Але сьогодні мова передусім не про це, про те, що сьогодні ми розповімо вам історію про Скіфію. Я скажу вам, я кажу вам зараз ми, тому що я колись. На попередніх стрімах по Асирійській імперії про імперію Хімінідів. І загалом я вам обіцяв, що буде стрім про Скіфію з одним з найкращих знавців Скіфії, якого я коли-небудь знав. Його звали Олексій Крюченко, він був захисником України, воїном, але, передусім, дійсно видатним і дуже феноменально перспективним дослідником, археологом і дослідником таїн секретів українського степу. Його звали Олексій Крюченко. Ми його звали просто Крюк. Позивний такий, мабуть. Не знаю, який у нього був позивний, що коли він долучився до е, того, що ми називали антитерористична операція на Сході. 2000-ті. Якщо я не помиляюсь, 2015 році, хай пробачить мене його побратими, якщо я помилився. І це дійсно людина, яка багато що зробила. Для того щоб, ну, принаймні, я і мої на той момент колеги по каналу зрозуміли, що ж таке Скіфія, в принципі. І багато в чому перші фільми, які я випускав на каналі, були про Скіфію, тому що його науковий керівник Денис Сергійович Гречко, який також є зараз захисником, і до цього долучався і зараз долучився. До Лав Збройних сил України для того, щоб боронити нашу землю і наші степи, ліси, степи, ліси, і гори, долини, і річки. І сьогодні буде історія передусім про людей. Зі слів тих, кого я коли-небудь чув, які коли-небудь вивчали скіфі і добилися на цій ниві величезних успіхів та результатів, і від тих, які безпосередньо колись це робили. Коли я не чув, але читав під час підготовки до цього стріму, тому що я, я постарався, скажу вам чесно, я постарався до цього підійти максимально відповідально для того, щоб. Хоча б зробити вигляд, зробити певну ілюзію того, що, що властиво, в принципі, нам всім віри в те, що ми не лишаємось е, шматом вітра в полі чи подихом е, світанку, заходу сонця, а чимось більш значним, наприклад, як вірили в це скіфи, курганом посеред безкрайніх степів. Чим більш значним, щоб запам'ятали і щоб бачили. І ось ця от ірраціональна віра, в що б ви там не вірили, віра в те, що, ну, якщо не ми самі, коли прийде час, то принаймні ті, хто відійшов від нас, хто полишив нас на фронті, просто прийшов, як то кажуть, їх час. Вони не розчиняються в безвісті і не поринають в абсолютне ніщо. А вони ніби перед нами. Тому сьогодні я. Я сподіваюся, я зможу хоча б наблизитись до того моменту, щоб у вас склалося враження, що цей стрім я проводжу все ж таки не сам чи хоча б не зовсім сам. Так, Валентин Ел, ся і слався наш добрий світ, і небо своє схили над нами. Ми твої пра паростки, ми твої діти. Будьмо ж, не пасенками, а синами. Дякую, Валентин Ел. Я хотів винести на сьогодні е, якісь поез, поезії е, Бориса Мозалевського, але краще це зробите ви самі. Обов'язково почитайте деякі їх його вірші. Можливо, я там ближче до кінця стріму знайду. Вірш про могилу Скіфського царя, який якраз такий про потовсту могилу, він абсолютно дивовижний. Про спадковість поколінь, про людей, які живуть, людей, які наслідують, і людей, які залишаються. Це чудовий вірш мені він завжди подобається. Я Скіфський цар. Здається, так він починається. Тож, я рекомендую вас просто самим познай... ознайомитися з творчістю Бориса Мозалевського, тому що «Скіфи» — це дуже поетична сторінка нашої історії. Не дивлячись на жорстокість, на такі доволі ж страшні подробиці, до яких ми сьогодні також будемо от потрошку вдаватися, ну, що поробиш, історія є історія. І люди не завжди є гуманістами, але, зрештою, іноді вони навіть при своїй жорстокості, залишають. Сліди набагато більш шляхетних людей, ніж всі інші їх сучасники, які звуться народами, високоцивілізованими і взагалі освіченими. Якось так. Будемо розбиратися з темою кочівлі, друзі. А допоможе нам в цьому моя любима штука під назвою табличка. За цю таблічку я хочу величезну вдячність виказати е, пану відейку. Він е, мені її, зрештою, показав найбільш детально. Ви тут можете бачити, як і, значить, е, мінойську цивілізацію Єгип, Єгипет у Шимер. Постав, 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 постав Єгипта через Шумера, Харапа. в ну, дійсності в Шумері все було раніше. Термальний максимум, ви тут теж бачите, це якраз таки, от 8200 момент, коли у нас закопали гіобиклі ТП, коли все змінилося для людей. Ну, доволі так, от знаєте, серйозна така от табличка, яка бачить, показ демонструє, коли там у нас відбуваються піки всього, що відбувається, е, з кліматом. Клімат, як правило, друзі, вимірюється це абсолютна температура по палаті по планеті. Вона не відповідає за те, де там що і як відбувається. Тому це, така, знаєте, все загальна тенденція, про яку ми можемо говорити як те, що допоможе нам просто уявити середню температуру, як то кажуть, по палаті. І уявити, в якому стані, на якому етапі, які зміни. Відбувається а відбувається вони якраз таки на піках чи на на спадах максимальних. Тобто, якщо спад температури, це також не значить, що у вас. Е Просто похолодало більше дощів. Навпаки. Іноді це говорить про те, що навпаки у вас відбуваються процеси холоду і сухості. Тобто менше дощів випадає. Що, зрештою, відбувається, наприклад, в степовій зоні, загальній степовій зоні. Ось цього величезного регіону. Я вам спеціально не накачував ці мапи, тому що ну, потрібно. От, Google Maps, нею потрібно користуватися. От, от, Степова зона, така, от, знаєте. Загально прийнята степова зона, вона ж тут це Південь, України, Бесарабія, частина Криму нашого, і вона йде далі, це перед оце от, от, от За да, будемо так казати. Це перед ну, вже користуючись звиклими термінами. І далі через Казахстан, там, Астану, Монголію. Це великий, великий-великий пояс. І що ж відбувається на цьому великому-великому поясі? Спершу ми пам'ятаємо цю всю загальну тенденцію, коли там розповсюдження землеробства, у людей з'являється улюблена іграшка під назвою, під назвою Давайте, я соргу тут повирощую, вона виросте, я її буду жерти сидіти всю зиму і ніфіга не робити взагалі в своєму житті більше. Ну, хіба що мені захочеться якоїсь зайчатинки, тоді піду пополюю. Ну то хіба що? А то, в принципі, можна і на соргу тому сидіти, поки не. Поки цингою не захворієш від відсутності інших вітамінів. Ну чому так теж можна жити, в принципі. Але потім з, з часом виявилося виявилося, да? і трипільці цьому свідки. Ось там от трипільці намальовані, пам'ятаєте, що. Е Благополуччя цієї всієї системи, яка, в принципі, є звиклою для нас усіх. Тобто нормальні люди, як всі пам'ятають, цивілізанти це осілі землероби. Ти там сидиш на землі, в тебе все краще краще виходить, получається, і ти такий бац, і вже місто побудував, бац, вже писемність, вигадав, бац там торгівля в тебе пішла. Ну і так далі, і тому подібне. Точніше, спочатку, торгівля, потім писемність, тому що писемність все ж таки це. Ну, фактично похідна від торгівлі, можна так сказати. Хоча, сканіше, частина вікінгів би з вами дуже не дуже почала сперечатися серйозно з цього приводу. Але ну так от загально знову ж таки статистично, що писемні, це у нас потреби торгівлі, потреби потреби обліку великої кількості товарів і так далі. Ну, це ж нормальна модель, нормально, от, там не знаю там цивілізації 4, так все там. Ти маєш бути осілим, ти маєш е, прив'язати себе до певної території і там встановлювати свою там, якусь, е, якісь господарчі процеси, і це ж нормально. А тут у нас з'являється, якраз таки на певних етапах, от е, такі людиська, які кажуть, що ні. ну, що, типу, це скучно сидіть десь, там на Подніпров'ї десь в лісі, чи в лісостеповій зоні, як це робили трипільці, так? І садить дерева. Що, вибачте, під деревами, чи, значить, дерева зрубать навпаки, підсічно вогневим господарством. Значить, с -с потім садить дуже довго оброблять землі, тяпками, тяпать цілими дні. Боже, яка нудьга, який кошмар? У нас же є така штука, як скац, Скот. <laughs> Скотина. Всілякі там вівці, потім пізніше там вівці-кози, це у нас таке комбо, знаєте, просто е, яке з'являється чи не одразу, і у всіх кочівників. Потім трошки пізніше до них підключається більш великий такий рогатий скот, там корови. І ці люди розуміють: слухайте, а можна ж взагалі нічого не садити? Ну, типу, ти ходиш, там туди й сюди. Ці свої стада отак от переводиш з місця на місце. Вони там вижрали в одному місці всю траву, ти пішов далі. Вижрали в іншому, це пішов далі. І ти ж можеш що робити? Ти можеш пити молоко, жерти їх м'єсо. Ну, не завжди, звісно ж, тому що якщо ти часто будеш їх їсти, то в тебе скоро стадо не залишиться. А треба так, щоб стадо само себе могло відтворювати. А для цього треба що? певна мобільність. Що це може дати? Ну, Тут уже панове підказувало, наприклад, колісниці. Але питання не в колісницях. Колісниця вам мобільності такої, як треба, не дасть. Е, більше, що я ж кажу, що експлуатація колісниць це, це, це дорого. Це все одно, що ви на Бентлі будете займатися фермерством десь, знаєте, в степах України безкраїх. Це просто жесть якась. Ну ви точно з успішним фермером не станете. Якщо у вас, навіть якщо у вас була там, хтось вам подарував бентлюк, але ж її треба обслуговувати, ремонтувати. І дорого, дорого. Тому вам потрібне щось відповідне до цього всього простору. І тому, власне, ні про, про яке ефективне кочівництво, ось тут, бачите, внизу там це це все скотарі. Це люди, які цілеспрямовано займаються напівосідлим чи Виключно кочовим способом життя на наших українських теренах. І не тільки на теренах, вдовж цієї, всієї цієї довжелезної полоси. І що у нас виходить? У нас ми, ми знаємо, що у нас були на наших теренах виключно з археологічними ознаками, друзі. Генетика підключили зовсім недавно. Я на цьому зупинятися окремо не буду. Такі персонажі, як «Стогівці», Значить, ці господи, ямники, катакомбники і зрубники. Знаєте, це таке загально, археологічне, коли от, там, всі археологи зібрались, і вони домовились, що ми будемо називати їх так, тому що в них такі от могилки. З цього приводу я можу порекомендувати канал, називається Навіщо ускладнювати. Він так і зветься. Там дуже по-простому розповідається про різні археологічні культури. Всього по 10 хвилин, якщо вам не подобається мої багатогодинні е оповідки, ви можете просто звернутися до такого контенту. Він дійсно має місце бути, він дуже крутий, він якісно зроблений. Взагалі просто підпишіться там надто мало підписників і переглядів. Рекомендую особисто, тому що ну, фігні там я як. Ну, Очевидних таких, знаєте, дуже грубих, якихось там помилок, я там не побачив. Там доволі крута аналітика і спрощення саме для людей, які хочуть за десь за 10, 10 хвилин там, от серед цих всіх персонажів розібратися. А я вам покажу кілька ілюстрацій з їх роликів. Піар провів, тепер маю право трошки покористуватися їх ілюстративним матеріалом. Ну, давайте подивимося, значить, що починається ця вся штука, значить, стогівська культура. Це коли людиська, які живуть в степу, подумали, подумали і вирішили, що треба ховати людей. Під якимись великими кучугурами. Чому кучугури? Тому що вони, скоріш за все, все-таки були скотері і мали такий напівосідлий спосіб життя. А як сказав колись мені Денис Гречко під час однієї з експедицій, коли я там був в Більську, степ він скрізь однаковий. Типу, ти його там не сильно розрізниш. Єдині маркери в степу це якісь там балки, рівчаки, інша фігня. І, звісно, те, що ти можеш сам собі створити. Наприклад, курган. Насипати якусь кучугуру, велику, таку, знаєте, в степу, щоб ти розумів, що ти тут був? Це якраз таки основна мотивація цієї кочугури ж Не просто ти, ти насипиш купу землі, вгатиш купу у людина-годин нашу. Це має стосуватися того, що дійсно тебе мотивує. Питання життя і смерті воно, як бачили по Єгипту, найбільш мотивуюче в будь-яких історичних епохах. От, оця, о, знаєте, Екзистенційний страх перед смертю, перед певною безвістю, перед тим, що все закінчиться. Нас мотивує. До того, щоб ми дійсно щось зробили реально грандіозне. Не просто так пішов, з жер, не знаю, буйвола коровку, А от зупинився, зібрав все плем'я, об'єднав там, об там всіх-всіх всі котиків, всіх родичів зібрав, і ви там місяць на, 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 отак от, от от навалюєте, навалюєте зверху землі. Нащо таке робить? Справа в тому, що ви в степу. В степу не побачите тої могилки, якщо просто знаєте такий от пагорбок, як зараз на могилках роблять там ну пів метра в висоту навалите, нічого від нього не залишиться буквально за кілька років. І до побачення. Ви вже не знайдете свого епічного героя. Дуже дякую за вашу підтримку. Воїна, я не знаю, короля Кононга, улюбленого дідуся. От, якого ви там залишили десь в степу під черговою осичкою, а ту осичку, я не знаю, ну там викорчувала щось там, вона просто загинула, згоріла, вдарила. Ну, самі розумієте всі ці нюанси, моменти і проблеми. Тому, власне, самі сама курганна ідея з'являється саме сам в умовах степу, коли вам потрібно відмітити особисто для себе, де ж ви там залишили свого дідушку улюбленого. Навалили великий курган, отлично, мало того. З часом ви такі ходите і думаєте, бляха, яка класна тема. Тепер же всі будуть знати, що ми тут сидимо. І зверху треба ще поставити таку велику камінюку. Іноді ці камінюки взагалі без нічого, ніяких позначок. Це просто, знаєте, в козацькі часи їх називали бавонами, бо вони баввоніють. І теж така, знаєте, елемент, який привертав до кургана увагу. Тому що курган, ну що це? Неозброєний оком, це виглядає просто як пагорб степу. А так, ви додаєте якийсь антропоморфний елемент, навряд чи там просто, знаєте, холодно, і тому у кургана, ну ви зрозуміли, От... Жахливий жарт, я перепрошую за це. Але е, сама ідея в тому, що е, на простому пагорбі, ось спеціально так, от якийсь, значить, камін, камінець, просто так від погодних умов не з'явиться. Його туди люди принесли. Це антропоморфна штука. Це ти відзначаєш, що це е, зроблено якимись іншими людьми, які тут, скоріш за все, і насипали цей горб. Хорошо, це, от, от власне, на, це. Етап стогівців. Що вони робили, значить, безпосередньо це дуже архаїчне. Якби не пагорб, воно б не відрізнялося абсолютно від енеолітичних поховань, абсолютно нічим. Тобто, прийшов, насипав, охрена дедушку, коротше, отак. Ну, зверху навалив курган це уже, звісно, революція. Степовий спосіб поховання. Чи були стогівці кочівниками? Да Бог, його знає. Якщо чесно, у нас з археології тут дуже складно все з цих стогівців, тому що в основному там ті ж самі там, Стогівці. от і от які якраз належать до ямної культури, тому що це ямка, бачите? Це ямка, все нормально, в ямку дідушку поклали, зарили під курганом. От і стогівська культура від відповідного місця названа, але зрозуміло, що як, ми, як вони самі себе називали, ми зараз цього не дізнаємося. Ідемо далі, щоб довго не сидіти. Ось у нас. Да. Ще одна проблема. На наших теренах, от як відносяться, значить, трипільські скотарі, да, там, що колись-колись. І взагалі я помітив, що м -м, вся андрофагська, оця от інтелект, інтелект використовую слово, це буде трошки неправильно. Е принаймні, навіть до фізіологічних особливостей людей, я скажу так. Ця їх наука будується на дуже простих тезах, дуже простих відповідях. Зараз вона стала хитріша. Вони почали. Ну так завуальовано, казати: ну ні, ну вони не були спільністю, ну ми так його називаємо, це формальна назва. Але бляха: мільйон статей під назвою, значить, Сінташинці, серце", серце, значить. Ну, і там англійською, причому мовою це все спросувається, ці всі наративи, розумієте? Що це все там, типу, от, общі скіфська, значить, пахськіфія, скіфський мир. Розумієте? Потім ми до цього повернемося вже більш детально для того, щоб просто розбембать їх нафіг. Е, бо це просто це. Да, мене бомбить від цього. А знаєте, чому мене бомбить? Тому що вони використовують зараз дуже хитро. Вони використовують подвійні наративи. Вони ніби залишаються в науковому полі, але створюють певний такий от загальний наратив, який просто просуває їх ідеї, просуває те, оці, от, скажімо, такий собі образ Росії з др з прадавньої історії, яка. Фактично привласнює собі скіфів. Легко. Для цього навіть не потрібно робити неправильних, ненаукових робіт. Ти просто приймаєш якусь парадигму, яка іде надбудовою над цим всім. І зобов'язуєшся зобов перед своїми. Скажімо так, перед своїми царями чи царськими сатрапами, що ти маєш перед тим як там завершити чи написати свою статтю, в свою статтю включить ось це. Ось цю таку маленьку родзинку. А як ви значить, розумієте, маленька крапелька рашистського лайна нищить всю бочку меду, якою б наукової класної, чистою вона. Не було. От це, власне, я, я з цього приводу. І тому, власне, у нас завжди на теренах там, типу радянської науки у нас існувала така штука, що там приходять скотарі і нищать нещасних нищ... наших от, бідненьких трипільців. Але у нас так от, не працює. Знаєте, як в партії, в науці, так от, не виходить. Саме тому летять голови, саме тому там, репресії проти науковців, а потім вже. Окупації значить, Радянського Союзу доходить до голів, що, оказується, не можна так взяти і переписати історію, як здається класна чиновника. Мабуть, треба якось по-іншому е діяти. Саме тому от, нинішня російська доктрина науку... наукова діє да? саме як гібридна. Гіб... чергове гібридне, скажімо так, вісь пропаганди певних своїх ідей-наративів, проштовхуючи загальні такі, знаєте, більш глобальні ідеї в голови ну, тих же самих науковців. Ну, типу, що, а що вони такого написали? Ну там Сибірська єдність, да, якась нещасна. Ну, ми з цим будемо говорити. Те ж саме власне, от було в Радянському Союзі, але спочатку там було дуже по-тупому. -по спочатку були трипільці, потім скотарі. Да? Ну, все ж нормально, там всякі синташинці, ямники, зрубники. Ну... Це ж отлично, але якщо ми будемо брати їх знахідки, у нас е якось вони не стикуються. Бачите, трипільці живуть поряд з катарями, і нічого нормально, ніхто нікого не по не замордував, не поубивав. Значить, е на наших теренах спів життя кочових і осідлих народів абсолютно. Реальне, причому, що це доведено продавнім досвідом. Ви можете мені тут же сказати: слухай, ну так тоді ж не було. Ну окей, там 4500, там там, ну, там плюс-мінус трошки пізніше одомашнюється кобила коняка, і в принципі скотарі вже можуть домінувати. Але ж знову ж таки, там інше, інше, інше питання, що там її на неї вже змо є змога залізти верхи десь після. 1500 років, тобто, певної селекції, покращень генетичних, коли там ГМО коняка вже виросте нарешті, і на неї можна буде залізти верхи, і вона буде плюс-мінус якоюсь там ну, більш-менш слухняною, то, так, теж варіант, але ми будемо розбиратися з вами, як взагалі взаємодіяли, наприклад, скіфи з осідлими племенами на теренах, чи, ну, скажімо, осідлими етносами, я б назвав, чи культурами краще навіть сказати. На наших теренах, то ви тут побачите, що в принципі ситуація десь така ж сама, що е, яким би ти класним кочівником не був, тобі осідлий народ буде в принципі в нагоді. Якщо, звісно, в тебе даху статут. Точно, як у монголів на потече, і ти там не захочеш е, покрить, значить, стати жереб... найбільшим жеребцем на планеті і покрити собою весь світ, е, прям як дотракійців свої в свій час <сум> у фентезійному світі. О, тому, зрозуміло, так. що наші терени, це. От... Реально доказ того, що скотарі і землероби можуть уживатися на плюс-мінус одних просторах. Єдине, що зрозуміло, що землеробам абсолютно нема що робити у відкритому степу, тому що там, там важко жить. Ми про це зараз трошки пізніше поговоримо. А скотарям не треба немає, що робити в, в відкриту безпосередньо в лісостеповій зоні, може ще й є що робити. А от в степовій в лісистій зоні, ну там коров не попасеш. Тобто, ну загониш ти стадо в ліс. Там коровка побачить вовчу ягоду, значить, мало того, що наїсться на її, а потім вже половина стада. Точніше, половина твого племені передохне, тому що відповідне молоко буде пить з її. Ну, ви зрозуміли. Ну, Це, типу, от стогівська культура, ми з вами подивились. Це у нас от, тепер от, ямники. Прикол ямників, друзі, в тому, що ямники такі посиділи, подумали, і такі, слухайте. Справа ось в чому. А, а дідушки там а, не важко, на нього ж ми таку кучу кучугуру землі насипаємо. Йому на тому світі від тої землі не важко стане. І всі такі, ладно, окей, які є пропозиції? І почали робити реально ось такі от перекриття. Тобто, ямництво з'являється взагалі як феномен, більш пізній серед скотарських колективів, і не тільки, до речі. Є певні ознаки того, що навіть осілі народи могли просто подивитися, піддивитися, як ямники хороня, ховають своїх, і почать щось подібне робити в себе на селах. Звісно, вони насипали кургани, у них немає такого. По-перше, їм треба, значить, огірки, це, їх, їх полбу сапати тяпкою. Розумієте, у них роботи отак, от. Вище, вище, вище даху будь-якого. А з іншого боку, ну, типу, немає сенсу, у них не степ, вони там осідлі, вони чудово розуміють, тут, значить, річечка, вони чудово запам'ятовують місце. Ну, уявіть собі, навіть десь в якомусь рандомному місці, особливо от в Радянському Союзі, коли там, знає, по постсовку ти живеш в залізно-бетонному пеклі, але все одно, навіть серед цієї сірості залізобетонної ти знаходиш собі якісь моменти, щоб на все життя запам'ятати. Свій залізобетонний пекельний рай, в якому ти, скажімо, народився, і е, виріс. Дуже дякую за підтримку. Те ж саме і відбувається з людьми, особливо, коли вони живуть на природі, вони розуміють, тут річка вигинається, тут таке, тут пагорбочок. А якщо там поглянути, стоїть, ну тобто, в будь-якому разі, ви зможете знайти е, цю локацію і навіть коли, по, по прошестю е, певного часу. Тож все одно, да, от якось. Певне абстрактне уявлення, того, що от нещасному померлому буде трошки важкенько, призводить до того, що люди починають перекривати оцю всю значить, яму, просто от такими колодами робити такий дашок, щоб просто ну, щоб земля не надавила, не давила і не розчавила нещасного покійного, який отак, от це лежить, лежить в землиці, значить, мертвий. Окей, їдемо далі, значить, це Ямники. Потім у нас так-зробники. от, зробники. Так, зробники це моє одне з найулюбленіших. А інше. інше. Я тут, звісно, катакомбників друзі, намалював після Ямників, але я вас хочу зараз трошечки, як би скажу, поправити в хронології. Справа в тому, що як Ямники, так і катакомбники могли. Жити от пліч опліч. Просто одні робили перекриття з дощечок для того, щоб на значить, покійника не давила товща землі. А деякі робили ось такий підбій. Зараз в фортифікаційній справі Збройних сил України називається лисяча нора так звана. Або ж підбій, або ж просто нора. Тобто, коли викопується у вас. Там Стінка окопу викопується в бік, така, як то кажуть, ніша. І ти під час обстрілу, якщо ти знаєш, що ти просто можеш або не добігти до бліндажа, або бліндаж розбити, або що, ти просто міг туди заховатися. Та ж сам, тей, абсолютно той самий принцип. Італійська гнида. Е, дуже дякую за вашу підтримку. І, значить, ти такий е, забираєшся туди. І от з боку в тебе цей хід, як правило, його можуть навіть не перекривати, як тут дерев'яшками, як тут показано, а засипать абсолютно. Тому що ти, ти в підбої знаходишся. Е, ти знаходишся вже в такому, знаєте, місці, яке спеціально вирізано в землі. І на тебе вже нібито в головах, принаймні, тих, хто ховає цю людину, не, не, не повинно нічого давити. Просто, знаєте, трошки фантазії. Трошки фантазії і трошки ми, таких знаєте думок про добробут померлого. Тому от відділяти ямників від катакомбників я би особливо не став. Тим більше, що найцікавіше буде трошки пізніше. Зараз я говорю вам про загальну доктрину, а потім я поділюся особистими враженнями за спостереженнями за розкопками. Йдемо далі. Значить, от середньостогівська, бачите, ямна катакомбна. Правильно, я вам кажу, що вони накладаються одна на одну, а потім зрубна. Знову ж таки, перед вами дуже неточний. І я б сказав уже свого там. Висоти дуже такого сумнівного, але все ж таки досвіду перебування на розкопках, споглядання того, як копають, що копають, де копають, в якій кількості. Я зрештою зрозумів одну штуку, що ну, от, всі ці значить, нюанси це настільки все формальне. Але перед тим як я включу зараз старого діда, який, я, я, який проти всього, який скаже, «Ні, це було не так. Точно, це було. Трошки інакше. От, я вам покажу, що, що таке зрубна культура для того, щоб закріпити попротивний матеріал. От, це прям як. Е я, я вже, я вже по-академічному -по -по заговорив, так що не, не звертайте участь, дід е таблетки забув прийнять. Е, І зрубна культура. Зрубна культура, вона ж в принципі така ж сама логічна, як і ямна. Тобто е вона орієнтована на перекриття, але при цьому. в... Е Ямі сама яма перетворюється іноді на простори, а іноді на непростори, невеликий, такий собі повноцінний гроб. Тільки я б сказав, от зрубна чому? Тому що е, будується для померлого такої, знаєте, міні-будиночок, міні-кімнатка, яка буде знаходитися, як правило, під курганом, якщо все, все ж таки це скотарі, е, зруб від слова зруб. Да, зруб", зруб мається на увазі зрубний будинок, будинок зрубного типу. Сколодна, набирається таке нормальне приміщення, туди кладуть покійно, все, що йому знадобиться в, в, в майбутньому житті, і це все знову ж таки. Бат, зверху курган, отлично, всі розійшлися, потім ходять до діда на помилки або ріжуть один одного під цим курганом. Все нормально, а дід лежить тут такий класний. .들이... І ось ця концепція, друзі. Розбивається об одну цікаву штуку. Бо, значить, давайте я вам покажу, просто красивий. Ідея в наступному, друзі. Коли я був на східному укріпленні Більського Городища, все ж таки давайте я вам покажу приблизно, де воно знаходиться. Значить, що таке Більське Городище. Якщо хто не знає, у нас ось, значить, у нас Одеська область, господі, Одеська, значить, Полтавська область. У нас Більське городище, ось село Більськ, біля нього велике таке, значить, СМТ чи село, Велике село Котельва. От. І у нас є в'їзд з Котельової до Більська, і там, власне, є отакий от. Ну, ніби такий парадний вхід до нинішнього історико-культурного заповідника Більська. Тут проходить частина валу одне з великих укріплень, іноді кажуть, це городище, де жили гелони. Але суть не в цьому. Прямо під цим валом знаходяться сліди поселень і поховань. Причому вони так, знаєте, один одного межують. І знаєте, в чому прикол? Навколо Більська. Це, що скіфські кургани це зрубна культура. От якщо ми будемо говорити, значить, мовою просто, грубо кажучи, це тип, типів поховань, як це археологи назвали в вигляді культур, то це все зрубна культура, спільність така, знаєте, глобальна вже. Отлично. Хорошо, повертаємося сюди. З деяким розльотом буквально в 100 років плюс-мінус, не тисячоліття, як в мене там на на, на, на типу на цьому офіційному значить, хроно, хронотаймі написані, а абсолютно нормально, да? От поховання біля поселення, воно, скоріш за все, не стільки скіфське, скільки от, ну, просто звичайних людей, які тут жили. Тобто вони не були, вони могли бути підкорені скіфами чи залежні від скіфів, чи це могли бути бомжу скіфи. Абсолютно спокійно, ну тобто, чому там зовсім бідним скіфам не мати можливості зібрати е, докупи хоча б там скількість людей, щоб навалити курган. А можливо, курган і був, але ну, ми просто його зараз вже не бачимо, бо він був такий, знаєте, трошки більше за середню статистичну сучасну могилку. І там, що у нас? У нас там катакомбні спокійно, значить, спідбі... спідбоїмось цим. Поховання кругом. І там у вас катакомби. І ти такий сидиш і думаєш, так, там, значить, зрубенці, там катакомбники. Так, дайте гляну на. Дайте гляну на цей самий графік. Так. А... Воно не сходиться, воно не робе. <рігане> а виявляється, таке можливо. Мало того, іноді перекриття на скіфських, значить, похованнях, ну, реально, там є. Там лишаються такі, знаєте, ознаки, ось як тут, наприклад, я вам продемонструю. Там лишаються такі от ознаки дерев'яшок, що це дерев'яшки. Оце залишки дерева перед вами. Це німітол. Це реально дерево, з якого було зроблено. Ну, ви бачите, що тут були стіни деревом обкладені, це точно, і, і стеля, яка, скоріш за все, просто впала. Вот. І це її рештки, які не згнили. І ось ти такий думаєш: ну хорошо, у мене там катакомбники, тут значить ямники. Іноді на, на таких от, ну, бідних могилках скіфів, що залишається, сліди, що стінок не було, просто перекрили зверху деревом. Ну, можливо, це навіть кимирійці деякі кажуть. І такі сидиш, хорошо, це вже ямники пішли, які там взагалі мають бути багато тисяч тисячоліть тому. То щось в цьому не так, От. в цих-цих культурах. До чого я це веду? Що оця, от, значить, оця вся бачення. От таке, знаєте, академічне бачення взагалі всіх тих культур, які можна сказати, що вони там відрізняються керамікою, шмірамікою і так далі. Воно доволі умовне. Перед вами, до речі, західне укріплення, Більського городища і вали, які йдуть аж до горизонту. І ось всі такі: ну, хорошо, так, що з цим робити? І я вам скажу, що з цим робити. У нас є така чудова штука. Потім подивитись на Більське городище. Значить, у нас є така ждова штука, мої любимі графіки. Повертаємось. Перед вами, ну, це в відкритих джерелах є. В принципі, це надавав мені ще е, Володимир, господі. Е, доктор Відейко, пане Михайло. Е, це. Особливості геному всілякі, значить, енеолітичний степ, дивіться, да? у нас основні два типи генів зустрічаються, Потім лола, степ, значить, ukреїн, ямна типу, ну, типу, те, що вважається ямною культурою. Ось з'являється анатолійський, значить, неолітичний елемент, ямна кавказька. Дивіться, Кавказ. Розумію, так? Да? Перед Кавказі, там, де кажуть, скіфів багато. Ямна Кавказька, ось вона з'являється уже WHG. Це такий так званий східний кочовий елемент. І він поси... От Російсько-Сибірська, оцей от елемент, він теж присутній. Але зверніть на це увагу. У нас тут. Е... Те, що було на енеолітичному степовій культурі, в тому ж самому лісостепу, та де завгодно, в Україні там, і на схід від неї от, вся ця ковбаса, ну, яка там, веде ледь до Монголії, значить за оці, от, всі гори. І, в принципі, доходить до Уралу, ну, при, при, принаймні до Південної частини цього урал, Уральського нагір'я, весь цей степ величезний, що він генетично. Друзі, особливо то й не змінюється. Ну, принаймні на певному такому ранньому етапі свого існування. Про що це нам говорить? Що дійсно колись, мабуть, все ж таки була спільність? Тоді давайте поговоримо, що таке спільність і на що вона. На що вона така спільність? Чому, чому взагалі вона можлива, ця спільність на таких теренах? От тут якраз такі питання до степу. Що таке степ? Степ це кермова база для вашої скотини. Що таке скотина? Скотина, це воно, воно ходить, їсть, унавожує степ своїми ну, відходами. І в принципі потім ви з неї, що? маєте молоко. Якщо це вівці вовну, шерсть, вбили скотиняку, має та кістку, шкіру м'єсо. З'їдаєте одразу м'ясо, кістка шкіра йде в якості будматеріалу, наприклад, абсолютно спокійно. І не дивуйтесь, кістка використовується аж бігом, кочівниками, особливо на ранніх етапах їх існування. Особливо в таких регіонах, де степ зовсім бідний, а це передусім от щось таке. Ну, в Монголії ще по різному буває. От казахські степи там ну, ну не альо, ну... Ну, це не той степ. Та ж сама монгольська, іноді вони дуже кам'янисті. Давайте подивимося, я вам покажу трошки степів. Як вони зараз виглядають? Зрозуміло, що вже пройшло там тисячоліття і так далі. Але от всяка там тувінська оця от гадость, подивіться на це: хіба там жити можна? То зрозуміло, що там тувінські всякі оці от міністри оборони будуть народжуватися, які тільки вміють, що портить худобу і красти камери з унітазами. Да? Окей, йдемо далі. Монголія ТВ. Ну, оце це кавказький степ. Оце ось кавказький степ. Він, до речі, чимось нагадує з одного боку український, з іншого боку, він такий максимально, максимально. Класичний, тобто, це просто велике, іноді плато, іноді просто рівнина до горизонту, як море. Знаєте, та ніфіга нема. Курган не побудував дідушка віки закопаний бозна, де і ніхто не згадає, де він взагалі вообще лежить. Коротше, з гробками може бути проблема, якщо ви не постараєтесь з приводу курганів, тому що ти їдеш, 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 а все от, ось таке, Прямо як Тини Сергійович Цей час нам це описував. Їдемо далі. Монголія ТВ. З приводу Монголії, скажем, що бувають по-різному. Справа в тому, що Монголія, вона близька саме Сибірській цій лінії, ну, кліматичній. Тому там буває холодно, дуже суворі умови безпосередньо життя в степу, і я б сказав так: там зимувати страшно. От, зимувати страшно. І взагалі, в степу, в принципі, навіть на наших теренах зимувати страшно. Саме тому, власне, гарнізони того ж саме Великого Князівства Литовського, які там відбувають, у, е, зрештою, всяких там е, південників напівкочових і кочових кілька територій. Встановлюють вежі, вони там навіть не зимують на цих вежах, тому що ну, це срака там вижить просто неможливо. Це українське, це помірний такий степ. Знаєте, що відбувається тут? Я вам взагалі розповідати не буду. Тільки найсуворіші, назапекліші, яких холодний вогонь, значить, дихання армії мертвих і короля мертвих точно не пече і не морозить, можуть реально це пережити. Тобто, да, умови не найкращі. В дійсності степ це е, така класна штука, якщо в тебе під боком ще є лізостеп. степ. Або заплави річок, наприклад. От, заплава річки це теж місце, де ви можете нормально протусити, поки найтакий, знаєте, холодніший етап степового життя зимового він мине. Чому так погано? Справа в тому, що справ е, взимку в степу. Найбільший ваш ворог це завірюх і холодний вітер. Він охолоджує вас краще, ніж будь-який кулер. Дуже дякую за вашу підтримку. Ви просто там, ну не знаєте, ви, ви там можете залишитись буквально за одну ніч. Там лежали, значить, вирішили там зупинитися. Якщо не поставили нормальну е цю. То ви там залишитесь реально на все життя і будете там лежати до віку. Тому да, це, з одного боку, це круто, степ безкрай. Там, подорожувати, не подорожувати. А з іншого боку, це дуже складно. Все ж таки, це великий виклик. І саме тому для цього. Для того, щоб вижити в таких умовах, тим більше, що в степу, як бачите, що іноді є проблема з е, нормальним деревом, я б сказав таким будівельним деревом. Вам треба е, іноді конкретно їхати за цим бляхабуха деревом, щоб його нарубати. Там вози полодувати і так далі. Якогось там, умовно кажучи, деревця нарубать. Е, в цьому проблема, до речі, тих самих Сибірських степів. що... Там вже дерева все нижче й нижче, розумієте? Для того, щоб знайти дерево, потрібно вже все більше і більше скажімо так, спеціально кудись їхати. Де ви знаєте, що є роща, і там класні дерева ростуть, і тоді ви зможете оглоблю свого воза. Нарешті, там чи вісь свого водяза його друментувати. Або ж навпаки, одразу там приїхати, заготовити необхідних матеріалів. Для того щоб взагалі кочівля могла продовжуватись. Тому що, отак, от просто поїздив, поїздив, потім воно поламалось в тебе степу, а в тебе немає запчастин. Кидай весь свій скарб, все майно. Або гру вантаж їх, значить, на спини своїх, своєї скотини. Зі степом зрозуміло, тобто, біоми абсолютно різноманітні. Степи відрізняєте від степів радикально. Є загальні, звісно, такі закони виживання в степу, але. Середньостатистичний степ це завжди жорстока зима, з опціями, що ти маєш шукати лісостеп або заплаву, щоб пережити зиму більш-менш нормально, щоб тебе не здуло, не продуло, не заморозило до, до смерті, і те ж саме не зробили з твоєю з худобою. Перший момент. Другий момент це все ж таки ККД коефіцієнт корисної дії степ. Якщо ви кочівник, основний ваш ресурс це скотина. Скотина жере траву. Трави, повірте, в степу неоднакова кількість. Якщо ми знову ж таки повернемося на велику, значить, Монголія, Казахстан, я дуже радий за ці країни, що вони реально тут кочівницькі, але, але е, проблема у цьому, що от, за інформацією, яку надав Юрій Болтрек, це, власне, десь, щоб сезон вам прожити в казахсько-монгольських степах, вам треба в середньостатистичному е, про от, сезону, тобто 3 місяці, там, скільки там, літо, да, е, долати приблизно 600 кілометрів дистанції для того, щоб ваша скотина не вмерла з голоду. І, звісно, от ви йдете просто як велика газонокасівка. Ну, ви зрозуміли, там це все вони зжирають, і йдете далі. Плюс, є е, мінуси в цих степах. В якому плані? Справ в тому, що в Монголії, в Казахстані, знову ж таки, там е, буйне різнотрав'я е, влітку. Іноді трава виростає дуже високою. Тобто там немає оцього ковила нашого, як про який там ковиль, там ех, степу, і все таке. Там трошки різнотрав'я, трошки інше, і там трава буває дуже висока. А оскільки ви кочівник, основний другий, за важливістю, окрім вашого там, коняки, скотини, все, що ви маєте, це ваш віз, на якому ви везете, наприклад, свою родину і своє майно. Ну, він може бути один, може бути декілька. Там ваші припаси, запаси, запчастини необхідні, можливо, якийсь там руда, яку ви там тримаєте, для того, щоб виготовляти ті самі металеві частини, ну і так далі. Тобто, в такому ключі. Якщо там оголобля зламається, як я вже казав, і ви не знайдете там собі заміну, це вже проблема для вашої кочівлі. Це такий другий фактор, да? Е, і тут подорожувати, наприклад, в деякі сезони, коли трава досягає свого максимуму, це, звісно, класно для вашої е, скотини, що вона така величезна. Але ж, е, по перше, це буває не, не скажімо так, недовго. Це таке, знаєте, прям короткий, там, здається, один місяць, якраз такої трави, вона потім тут же починає сохнути висихає і вмирає. Тому там, особливо на цій траві не пожируєш, і, взагалі, в той же час, чим більше ми якраз таки переходимо в наш цей регіон лісостепу, який належить безпосередньо от, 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 от нинішні там всілякі, там, оце от Південь. Від Волги. Оце от Передкавказькі степи, так звані, значить там, де ну, Сарматчина. от Називаємо її Сарматчиною. То там, на мапах всі завжди Сарматів малюють, хай це буде Сарматщина. Край Сарматщини, там же, значить, у нас же знаходиться. Я нагадую, Чечня. от всі ці, значить, неспокійні передкавказькі провінції значить, імперії Андрофагів. от це, власне, тут все. Якраз таки і знаходиться. Вона частина, ну, принаймні, нинішнього, це такого географії. тут, в принципі, ось, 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 ось от вся ця полоса, вся ця полоса, разом з українським степом, е, якраз таки складає таку велику, певну спільну єдність в плані того, що тут. Ти можеш не так сильно покочувати. Я ж казав, що тут 600 кілометрів маєш проїжджати за сезон. Да, для того, щоб Твоя скотина могла якось е, жирувати. А тут достатньо ну, майже в 10 разів менше, тобто 60 кілометрів КПД степу набагато вищий. Такий от факт. Да. Е, і це дійсно факт. Це факт, який підтверджується, навіть який спосіб життя ведуть ці от кочівники тут. І який спосіб живуть тут прикол ще від кочів'я, і це дуже важливий прикол, мабуть, найсуттєвіший в спорі між осідлими і кочовиками, в тому, що для того, щоб ваша, ваша скотина давала вам ресурс до життя. Вам не потрібно ну, особливо якихось надзусиль. Тобто, скотина не треба тяпкою тяпати для того, щоб воно ж росла чи виробляло молоко. Просто подаї ввечері, да і все. Їй не потрібно постійно не знаю. там... Вона вмирає, звісно, ти потім її з'їсиш. А якщо вмирає поле, то ти просто бачиш, що врожаю нема, всі твої посіви загинули, і ти, в принципі, загинеш в ж зими. У тебе інших варіантів немає. У кочівника цих варіантів набагато більше він може забити частину худоби. Якщо бачиш, що він не вивозить, наприклад, вигодовувати таке велике стадо, як раніше, якщо там зміни якісь клімату. Тобто кочівник стабільніший. В цьому плані до викликів середовища він може переїхати, а осідлої людині, щоб переїхати, це треба, ну, як мінімум, дочекатися, поки його врожай зійде, а якщо врожай вже не сходить і відбувається якийсь там катаклізм, бахнув там, чи ще якась така штука, яка дійсно може вам на кілька років дуже сильно, серйозно, радикально змінити клімат і безпосередньо вплинути на ваш врожай, ви з цим нічого не зробите. Це такий так, фактор. Да? По друге, от якраз так точніше, По перше, це те, що ви менше часу за, за, ну, загалом, да, у вас. Для того щоб у племені скотарів звільнити одну людину для інтелектуальних там чи ну передусім військових таких дій для того, щоб він був там дружинником і вламував ворожим племенам, вам потрібно наскільки ну, там в традиційних народах деякі казали про 6-7 людей там до 10 людей мають працювати, щоб одна людина взагалі могла не працювати на рівні енеоліту на ранньому рівні розвитку сільських господарських технологій. У кочівників все вообще навпаки. Тобто, наприклад, з 10 людей, ну там 9 працюють, один, да, там може бути туніяцем, точніше політиком видатним або видатним воювальником, героєм національним і так далі. То тут майже навпаки. Тобто, з 10 людей 3 можуть доглядати ваші стада, і решта сім в принципі, можуть бути надані самі собі. І, як правило, якщо ти живеш в степу, а навколо тебе основним ресурсом є якраз таки територія для випису вашої худоби, і це запорука вашого успіху, запорука того, що ваші стада, ну, тобто чим більше у вас цих територій, по яким ти можеш кочувати, там, розпустити свої отари, чим безпечніше вам, щоб на натари не нападали, якісь дебіли, знаєте, от оці, ще оці, оці якісь кочівники, які захотять. Захотілося і м'єса, і ти вони розуміють, що свою корову різать. Жалко, вона, вона ж люся. Я ж її вляхаю. ягнятком, значить, роди приймав. Я ж її кормив, ростив, Не знаю, чим там ще займався з нею, коли там взагалі було сумно. І, і, і все ж нормально. ну, Це ж моя рід... ну, Зрештою, невигідно. Ти вбив один раз корову, поїв нормальних стейків, а потім в тебе корови немає. Це теж невигідно. Тому потрібно робити наступне: береш. Е, і вбиваєш корову сусіда. Не повіри, це дуже, дуже модно і молодежно. І тому для того, щоб взагалі такого не відбувалося, щоб вас всіх боялися і всі не насміхалися, вам потрібно постійно тренуватися, щось. якось справлятися в таких от речах, як, наприклад, ну, найпростіше. Тобто, лук відомий людям ще з мезоліту, значить, стрільба з лука. Ну, це Ясно, що це найбільш універсальний такі от, наряду зі списом найбільш універсальний е, метод для полювань. Так що така от історія, з, е, значить, е, е, саме з кочівниками, чому вони такі войовничі? Тому що ну, від цього залежить абсолютно все. З. Ну, плюс, ну, деякі кажуть, що ти більш агресивний, тому що ж м'ясо. Якщо ти будеш їсти один хлібчик, значить, овочі, фрукти, то ти завжди будеш коротше, такі от прям лапочка, молодець. Але знаючи те, що Гітлер, наприклад, взагалі був іти вегетаріанцем, я не дуже в це вірю, якщо чесно. Хоча мало. Напишіть в коментарях, якщо ви вважаєте якось інакше. Ну, в будь-якому разі, Юрій на... В цьому плані таку світоглядну цікаву е, приклад привів, що деякі зараз сучасні люди дуже бояться зарізати там, куртку, е, тому що вони хлібороби. розумієте, вони там, там, у них там, ти, Він може тобі приготувати все що завгодно, але там навіть зарізати якусь курку, зарізати там якусь свиню, е, якусь там, худобу, щоб е, роз, розділати її, там, пустити на м'ясо і це правильно обробити, це Ні, це взагалі просто не його, йому набагато простіше піти на ринок, це все купити. Взагалі навіть не займатися, каже. Я краще без м'яса посижу, чим оце буду ту нещасну тваринку різать. То у кочівника інша трошки психіка, розумієте, що у них у нього в пріоритеті, щоб самому не вмерти. І, як правило, те, що він ріже своїх, своє стану частину свого стада, там, наприклад, дуже старих тваринок, які там, гальмують під час його кочівлі і так далі, і тому подібне, це абсолютно нормальна ситуація, це така, знаєте, ледь не щоденна така ситуація. Якщо він кожен день займається фактично мисницькою роботою, для нього просто зарізати собі подобного. Подібного там людина, людину, яка йому не більше людина, точніше е, набагато менше цінність навіть, знаєте, чисто психологічну чи якусь емпатію е, складає. Ніж та ж його, та сама корова Люся, про яку я тільки що говорив, розумієте? Йому вона рідніша, ніж той дядько, який він в степу зустрів. І, так знаєте, підозр... підозріло, вони там дивились на один одного півгодини, поки не роз'їхались один в одну, інший в іншу сторону. Тому ситуація з життям в степу вона зобов'язує вас постійно тренувати, навички володіння зброєю, яка у вас є під руками. Ну і звісно дозволяє, ну скажімо так, зменшує толерантність до насильства. Я так скажу. Ну, принаймні виходить із того, що ви кожен день бачите, як ріжуть, вбивають фактично якусь живу істоту для того, щоб ви могли просто прогодуватися. Наприклад, дякую за підтримку. Ось якась така ось ситуація, значить, з цим. Ну і основні виконади. Що відбувається? Спочатку можна, звісно, я ж казав, що перші оці оці кочівники вони кочують спокійно на тому, що в них там є під боком. Там кози, вівці. Але ну, з цим не покачуєш, вам треба щось гужове. Найкраще гужове це що? Ну, значить, віслюки, мули, робити мулів. Да? Для того, щоб зробити нормального мула, вам потрібна кобила. Тобто, мул, це ж. З воломним, не плутати тут головне. Це ж якраз таки значить, перехресть типу, цей суміш віслюка і коняки. Взагалі, дуже така от втривала тварина. Ну, зрештою, нагрузив на бичка, хай бичок це все везе, особливо, якщо ти його волом перетворив бичка на вола. На це вже можна щось там погрузити, і воно може просто кудись там. Верти твоє добро, скарб, значить, ти вже в принципі майже успіх. Тобто заволодів такої технології, як виробництво м м мулів та значить, цих та взагалі просто домашньої крупний рогатий скот. Все, ти можеш вже худоба, крупнорогата, І ти може, можеш спокійно вважатися, в принципі, починаючи об Але кочівником професіоналом ти станеш виключно тоді, коли в тебе з'явиться така технологія колесо. Я не буду вам розповідати індоєвропейські всі ці концепції і так далі. Ви самі це все це чудово розумієте. У нас були на процес стріми, відповідні. Але найбільший успіх тобі буде, супробу тебе буде супроводжувати, коли твоє. Кочівництво стане по-насправжньому максимально мобільним. Тобто не просто колесо, яке ми бачили, наприклад, близько шостого тисячоліття до нашої ери. Відомо, що там десь на Балканах, в Болгарії сучасні там. І те ж саме, я думаю, десь в третьому тисячолітті його воно точно вже є. Ось в цьому от великому лісостеповому поясі як певний винахід. Але. От максимальна ефективність у всіх сенсах, вона наступає десь тільки в районі другого тисячоліття до нашої ери, коли з'являються два ключові винаходи, які повністю змінюють карти, карт-бланш. Ну, ви ж пам'ятаєте, хто такі якісь Амареї, Аремеї, кочівники тут для Шуміра? Да ніхто. Пішов наваляв. Значить, да, не дивлячись на те, що. В плані військової сили міліція міста там чи військо міста, осілих і кочового племені, яке вимушене повністю все битися, вони все ж таки знаходяться на одному і тому, при плюс-мінус рівні. Хоча, в принципі, просто одні воюють ледь не цілим народом, всі, хто тільки можуть тримати зброю в руках, а інші там ну, виставляють всі, хто не зайнятий на зборі врожаю. Наприклад, то тут навіть парітет е, зберігається, але технологічно вони плюс-мінус на одному рівні, вони теж піхота. Е, деякі намагаються там ще якось верхи, там щось на тих же самих верблюдах. Тик-дик-тик-дик, е, але знову ж таки нічого революційного в цьому немає, нічого не відбувається. Ну тим ну кидаєш ти з горба верблюда, там з значить з коняки, якщо ти вже на ній їздиш, свого дротіка. Ну, все одно це не те плюс. Металургія, бронзова мідна металургія, це фактично майже гарантована відсутність підков. Підкови ти намагаєшся робити з ну, що по, ну, деякі навіть описували якісь там кістяні підкови. Тому що навантаження на коняку, друзі. Не дивлячись на те, що ви його там селекцією покращили, значить, зробили ГМО собі коня. Він все одно не стався став в найкращим світі. Він тримає спину, але при цьому у нього під вашим навантаженням розбивається копита сильніше, ніж це. Передбачала природа, і тому треба за це все за цим всім дивитися, гледіть. Вам потрібно якісь там, значить, підкови робити, хоча б якісь примітивні, і так далі. Вам потрібна металургія, бачите, дуже багато факторів. І останнє вам потрібна ультимативна зброя, яка дозволить вам дійсно використати маневрений бій на коняці в часи, коли ще не придумали е, стрімян, тобто, стати ультимативним вояком вбивцею. Вершником. При тому, що кожен, значить, селюк з списом е, при будь-якій зручній нагоді, не дивлячись на те, що у вас самі сильні ноги взагалі в регіоні. І ви тримаєтесь за коняку так, ніби просто, знаєте, тримає... інший би тримався за неї там і руками, і ногами, і чим тільки завгодно, майже прив'язаний да? до її крупу. Але все ж таки, те, що ти не можеш стати в стріміна, говорить про те, що ти не зможеш перемести масу, значить удару з розгоном, зброєю своєю. Тобто тільки верхній. Верхній хват списа і удари зверху, тільки е, відповідні такі, знаєте, маневри легкої кавалерії. То чим же ти зможеш забадати того ж самого піхотинця? Якщо... якщо не просто, знаєте, конякою задовить, Якщо тобі не шкода коняку нещасну на тваринку. От, на списа нарожать її, то що ж робить? Так, да, треба робити щось. Е, лук, здається, звісно, друзі, вигнуходом на перший погляд, але е, е, ніфіга. Звичайний піхотний лук, навіть звичайний ось цей от мисливський лук, він або надто довгий, або надто слабкий, щоб бути ефективною зброєю. І поки не був винайдений, створений так званий сигмовидний композитний лук, наголошую, тому що, по-перше, чому там, типу, от... особливість в чому сигмовидного луку, давайте. Це, до речі, значить, його рештки перед вами. Це одна з знахідок, ну, геть-рештки. Бачите, це композит перемотаний, переклеєний, там доволі цікава технологія. І ось як, власне, це значить, реконструкція по Ф. Брауну. Особливість цього луку, що він має м -м, повністю композитну структуру, робиться з кістки. і... Дерева різних порід може бути в одному виробі. Основа для його виробництва це, як правило, є риб'ячий клей. Риб'ячий клей це міхур рибини, ви його спеціально обробляєте і робите з цього міхура таку, знаєте, дуже клейку субстанцію. Це не так про це не так складно. Складніше ту рибу спіймати, але якщо ви скотар, ви маєте завжди знати, де напоїти свої. Свій, свою скотину. От. Значить, ви будете ходити вздовж річок, ви будете полювати також на рибу. Все ж таки, рибу теж іноді рибний день, бо там фосфор <хи> треба їсти. Е, і діставати, дістаючи з них, значить, ці от міхурці, будете робити з них. О, той самий клей, який забезпечить вас наднадійним а, сполученням, для, якраз таки, ключовим елементом для того, щоб ви могли композитний лук собі виготовити. На Бортлей 777 для скіфської знаті. Хе -хе -хе. Ну, Знать, я думаю, все ж таки мілецькі і інші кніцькі винапила. Це оці, от, значить, господі геркаланом от, Це якраз такий портвейн для скіфів. Я думаю, геркаланом і поставляв щось подібне, але ну, про це трохи пізніше. О, так що ось, ось вам прикол з цим сигмовідним луком. Скільки століть експериментів і довбання навколо того, що якось ці нещасні кочівники додумались зліпити лук з Гівна і Палок? Реально. Причому це майже не жарт, там, не гімно, ну, а з кісток і щепок, я б сказав. Вони ліпили цей свій лук, зрештою, добивалися найкращої, найефективнішої його форми, і, і аж поки лук не став ось таким сігма так би мовити. В розпущеному стані, якщо хтось бачив, він має ось таку от форму. Оце все загибається в зворотному напрямку, і для того, щоб його натягнути, треба витратити багато зусиль. Але особливість цього лука в тому, що він може, на відміну від звичайного гомогенного лука, зробленого з шматка дерева. Пам'ятаєте, в дитинстві ми всі їх робили. Потім дерево пересихало, все воно тріснуло, вже не стріляє. Просто пішов, викинув до побачення. З, як правило, композитним луком, якщо ви йому не надаєте там сильно мокнуть і так далі, він вам буде служити як мінімум кілька років, вірою, правдою, можна його не спускати. Це от особливість композитного луку, що в втома матеріалів, вона відбувається набагато повільніше. Через композитну структуру, яка сама собою вже є внутрішньою пружиною цього всього щастя, яке ви наклеїли в себе. Розумієте? І на фоні цього всього ви можете його тримати, коротше. В Двох словах, ви можете його довго тримати, не, ну, не спускаючи. Ті -ті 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 Це говорить, що ви можете, бу можете бути позмінно, наприклад, в наряді боєздатним з цим луком. Він має не менші, скажімо, балістичні, не гірші балістичні характеристики, ніж середньостатистичний довгий лук його людейська, але при цьому він короткий. Цей ключовий елемент дозволяє вам, по-перше, е перекидати його через голову коня. Фактично не втрачаючи контролю стріли. Ну і по-друге, стріляти як вам завгодно. Там, не знаю, Хоч, хоч по-нігерськи, ось так, хоч по-нормальному. Як з пістолетами: бенг, бенг, бенг. Тому використання верхи саме такого луку, це просто ваш вибір. Ось вам основна формула і запорука успіху. Лук сигмовидний, композитний. E, значить, потім. Елементи контролю коняки, звісно. Тобто, це не просто там, як раніше це робили, дійсно зв'язували, просто з якоїсь мотузки цю всю штуку на, на морду надівали, але це не дозволяло реально контролювати коняку. Як це, наприклад, робили ще одні винаходи, як псалі. Про них поговоримо трошки пізніше. Псалі це як елемент, з якого також починається історія, саме от Power Павер кочівництва такого, знаєте, там, де йде нагіб всіх, хто е, вам не згоден віддати все, що в них є, чи не згоден, з, скажімо так, погодитися з вами, що їх майно це ваше майно. Розумієте, це якраз такі е, це якраз такі псалії. Коротше, вони були двох різних типів: кістяні. Е, Деякі кажуть, дерев'яні, ну дерево хріново до нас доходить, тому тут я сперечатись не буду. Або ж е ці металеві. Тобто, це може бути мідь, бронза, вплоть до позолочених, ну, заліза, зрозуміло. Оце от е такі типові кімерійські псалі. Я там вам скажу: оці от дві штуки бокові. От уявіть, що я коняка. Я, звісно, не, не сильно похожий, ну, але ви уявіть про це. Це такі от дві штуки. Вертикальні, ось ці от бокові такі от напів. Значить. І коняка закис, закусує, як правило, зроблений з двох деталей, подвижний, або ось такий це поподібний дріт. І вся ваша система вузди вона прив'язується якраз таки ось за ці колечка. Завдяки цьому у вас повний контроль фактично через морду, і передусім закушений, значить, оце будила. По суті, зараз це називається звається вдила, тоді звались псалі. Е Такий елемент, ключовим, в яких є якраз такі ці бічні, е Оці от бічні штанги, які забезпечують контроль морди коняки, і максимально ви трошки дьорнули. Значить, в бік, і вже навчений вами е, добре, значить, е, скажімо так, от е, об'їжджена коняка. Вам уже оп, вона знає свого господаря, що господарю хочеться там направо, наліво повернути. Тим більше, що е, окрім ось цього, цього елементу такого, знаєте, тонкого контролю свого своєї тваринки, ви ще можете застосовувати у вас вже дві руки зайняті, контроль безпосередньо стегнами. Нагадую, стрімян ніяких немає. Ви просто ж сидите, значить, на подушці, ноги у вас болтаються в повітрі, ви не на чому, значить, ви їх не тримаєте, вони не на що не можуть опертися. Значить, можете уявити, як у людейська, яке абсолютно не загартоване цими довгими переходами кочівництвом, будуть затікати ноги. Якщо він буде отак от їздити на коняці, і скільки ви зможете ось так от, знаєте, внутрішніми м'язами цю коняку триматись фактично, за нею, щоб з неї не з'їхати, не звалитися. Потім трошки пізніше поговоримо про там матеріальний світ, але оце, ви знаєте, от такі от основні елементи запоруки, які дозволяють кочівникам, не як раніше, просто кочувати і. Ну, як то кажуть, випасать худобу, допоки їх хтось не зупинить. Чи інший кочівник, наприклад, у якого більше рішучості, більший клан, більше родичів він може зібрати, да, вам настукать на, на по голові і забрати у вас ваших овець, там корів і так далі. Або ж якийсь, наприклад, поселенець, знаєте, осілий. Ви там впретесь в його землю, ви. ви, ви Відправити відправите свої значить, на випас своїх корікоровок, прийде там, не знаю, 50-60 копійників, і що ви їм, а вас там чоловік 10, і що ви їм зробите? Да нічого. Ну, так кілька разів ж бурнуть в них дротик, розкрутити, значить, цього, і спрощі щось там в голову запустити. Ну, знову ж таки, це не ультимативно. Але якщо до вас прийде тих же самих 50-60, значить цих. А у вас сигмовідні класні луки, які можуть ще й прошивати їх деякі елементи спорядження, типу плеплених легких оцих щитів їх, плюс, значить, занурили в гімночі в якусь гадость отруйну. Ці всі стріли там трошки одна, одна поранення. Це вже майже гарантована смерть. І ці вже, значить, усідлі, навіть переважаючи вас числом, 20 разів бляха подумають перед тим, як будуть наближатися до ваших корівок. Розумієте? І ось на цьому моменті, на цьому друзі, етапі у нас відбувається такий ключовий перелом. Як так стається, що частина людей, по-перше, стає кочівниками, можливо, переходить, значить, з осілого в кочовий статус? Це просто, друзі, це те, що я вам показував на початку, і зараз ми повернемося до нашого улюбленого графіку. Це клімат. І, скоріш за все, Скіфів добив також клімат. Потім в результаті я трошки забіжу наперед. А не як є там, на кімілійці, у яких там щось було краще, ніж у Скіфів. Бо ще є така, знаєте, та особливість кучівників. І чому це, в принципі, можна говорити, так знаєте, обережна певна культурна спільність. У них була. Знаєте чому? Тому що. Тому що транзит товарів максимально швидкий. У землеробів хтось там придумав якийсь кирпічик і потім помер, і все. І Технологія втрачена. Придумав якусь цікаву ідейку технології, почав тільки їх створювати, сусідам прислав, 20-30 років якийсь регіон невеликий вже знає про цю технологію, але потім, потім, потім прийшли якісь відірви, які там рятуються від голодної смерті з сусіднього, нагір'я, наприклад, спустилися, перебили тут всіх, сіли на їх місце, да? там, залишили там, десь, жінок і дітей, які нічого не, не петрають в технології. Технологіях, наприклад, без сексизму, знову ж таки, е, версії, як версія. І що, і, і все? І технологія знову втрачена. У качівників так. Хтось зробив лук, показ... значить, побачили, е, ви ж постійно. Степу без цього ніяк. Вам потрібно постійно щось. Якісь товари. Може в тебе знайдеться, в мене щось знайдеться, що тобі потрібно. Може тебе м'ясо немає, на тобі м'ясо, а в мене руда закінчилась, мені треба воза полагодити, в мене там кілька дошок, можна, я в тебе куплю. Тобто, в будь-якому разі взаємодія в степу, кочівник, кочівник кочівнику в степу це не тільки ворог. Це ще і товариш, і партнер по бізнесу, можна сказати, обмінному, такому елементарному. І та ж сама технологія може бути продаватися, передаватися цими кочівниками абсолютно ось так, от влегку. Він побачить твій лук і каже, яка хірє, не в тебе лук сігмовідний. А той питає: ти звідки знаєш, що він сігмевідний? А цей йому відповідає: Ну знаєш, слухай, цей не, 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 не придав бийся. Ти що на ну мене в суд подаш за значить ці права авторські? Ну і так вони домовляються, що наступного разу буде йому ще такий лук, і він ще й пояснить там, як його зробить. За це там він віддасть третину свого стада. Не знаю, овець. І це ж просто розкіш. Це ж можна. Потім, не знаю, дочку нормально за іншого там скіфа якогось видать, за сусідного там, там, принца Племені. З таким-то приданим її візьмуть, розумієте, а це ж там опа-опа, і ви вже ростете по цій всій ієрархії степові, кочовій. Е, тому десь така логіка. Е, існувала у людей, і тому, власне. Е, Будь-який винаход в степу він розповсюджується майже миттєво. Якщо це дійсно щось ефективне, якщо це лопата з примотаною косою, вибачте, воно нікому там не надо. Але от конкретно з цим воно робить аж бігом. Е, Олександломако. Да, е, тут я мабуть неправильно закцентував, що Кочівництво в будь-якому разі будь-якому разі воно менш ефективне з точки зору опанування територій. Тобто, кочівникам кочівник може менше працювати набагато менше, тобто, ну майже не працювати, якщо з точки зору, взагалі, якщо там порівнювати кочівника з осідлим чуваком, але. Кочівник завжди буде, скажімо так, в прораші в плані того, що йому для того, щоб прогодувати себе і своє плем'я, і свої ці стада, треба набагато більше території, ніж хлібороби. От в цьому плані, звісно, тому кочівництво, коли в Європі там, щільність населення дійсно там, висока, тому багато хто питає там, так вибачиш, Чому тобі там в європейському лісостепу? Ні, вони трапляються, вони туди просочуються, всілякі там кочівники. Реально, починаючи ще ледь не з кімерійців, а потім скіфів. От вони туди просочуються, значить, вони там тусять. Але при цьому прям такого буму кочівницького там не відбувається, тому що до них не приєднується, тому що, вибачте, не вистачить ресурсу. Всім стати кочівниками, розумієте, і так по модному кочувати. Те ж саме відбувається з скіфами на теренах України, коли там типу, і починається вже процес встановлення державності, а потім вже держава-атея постає зрештою, вже безпосередньо з самої постаті, самого царя Атея. От у нас відбувається те, що відбувається. У нас е якраз таке кочове населення перемагає. Точніше, ні, кочове населення потроху-потроху осідає. І кочівництвом починають. Ну як потроху осідає? Вони теж випасають свої худоби. Але ж, знову ж таки, ефективність українського степу вона робить просто все за всіх інших. Ойм. Я зараз не буду, скажімо, на напівміфічних державах зупинятися. Я чув про різні такі ось штуки. Зараз дивіться, друзі, є різні, скажімо, назви для держав скіфів, тому конкретно про оюм і так далі я нічого не чув, але я чув про багато таких, як би сказати, місць, де жили скіфи, які називали державами. Дуже дякую, дякую за підтримку. Я давно чекав цю тему. Е, але при цьому, знаєте, хто їх називає державами? Державницькі народи, знаєте, типу Асирія, там, Персія, потім Вітання. дуже дякую. Вітання від третьої штурмової на нашому напрямку зараз повно курганів слава Україні. Дуже дякую, друже, і за службу, і за твій донат. Це дуже круто. Я знаю, що якраз такі от. Ну, ваш напрямок. я... Будемо поточнювати. Це якраз такий напрямок величезної кількості курганів. Не всі далеко вони скіфські, далеко не всі. Це, скоріше, це все-таки половецький такий от край. Але знову ж таки, кучівників Половці, значить, потім, значить, всілякі там оці, от господи. Після ну, ви зрозуміли. І далі, і далі, і далі. Хоча скіфські там також трапляються, просто, знаєте, е я про них не знаю не через те, що, мабуть, їх там немає, а через те, що. е-е-е їх не ідентифіковано. Вони багато взагалі кордону, певних ділянок кордону, я вам відкрию таємницю, лежить на давніх курганних могильниках. І вершини курганів становили таку демар демаркаційну лінію між Росією і господі, так, так, так званою державою, яка зве себе Росія і е, Україною. Ну, окей, погнали. Далі. Переходимо до скіфів. Там хто такі скіфи? Антрополий, перший факт знаєте, оце я там типу, довго думав, ломав голову, бився значить, головою. об... Е Оцифровані, значить, архіви статей Національної історичної бібліотеки от, і там всяких археологічних звітів. І, зрештою, я прийшов до висновку, який, в принципі, потім вже знайшов лекції Юлія Болтрика, власного, ну, тобто, я сам її знімав і. І сказав, що зрозумів, що я трошки тупанув, але от бачите, як, як, проходить, як проходить мій час, іноді ось так. Так от, одна теза. Антропологічно сколоти степової зони відпро... відповідали морфологічним варіантам зрубної культури. Аплодисменти. Тобто, е... от якщо є яма, в ній лежить зрубник, і ви Антроп... покличете антрополога, він не зможе відрізнити його дуже сильно від Скіфа, наприклад. Да, і спитаєте: тут Скіф чи зрубник? Він, е, значить, антрополог тобі скаже: Ти, ти дурний чи зовсім дурний? Все. Тому що. Ну, в принципі, я вам графіки демонстрував до цього. Тобто, там все написано в цьому графіку, все показано. З приводу. Персів, до речі, от перські джерела, да, та джерела, джерел, е, скіфи здебільшого звуться шака. Е, етимологія слів абсолютно різна. Наприклад, от, е, я докопався до того, що, в принципі, там е, знайшлися такі цікаві відповідники, які мені дуже сподобались. Індоєвропейське індо слово, наприклад, скута це як скуту. «скут». Та, та, скута. скута це типу стріляти. Ну, не вогонь, зріш, ну, як типу от, вогнепальної зброї доби, а стріляти саме. Значить, і скулата, от скута стріляти, германське, давньогерманське мається на увазі скут, стрілець. Е, і оце от грецьке, так зване сколотой, він же скулата. Або Скудата. Часто вони пишуть греки, як з або Скудата, Скудата-лучник. Але є такий прикол, він помічений, скажімо, не питайте, скільки статей їм треба було прочитати для того, щоб до цього до Петра, скажімо, до цього висновку. На нариться той висновок, пляха, який мені потрібен був. Що «Д» дуже часто переходить в Л в скіфській мові. Тобто грецькі транслітерації деяких скіфських слів вони тяжіють поставить де чи тверду якусь таку, знаєте, приголосну, таку, типу, піднебінну, е, там, де її не потрібно, там ти, ди", от оці от е, якраз е, е, звуки е, сків, в скіфській мові дуже часто перетворюються на л, тому скуда та. Які знають греки, слово, яке адресовано до саме от, ну, того, хто стріляє, там, ну, фактично там, балістарія там, того, хто кидається якимись снарядами, тобто який веде дистанційний бій, е, стрілець фактично по-нашому, по сучасному. Просто щоб ви не плутали, знаєте, стрілець е, е, з точки зору по Порохової доби зі стрільцем отої давньої доби. Тобто той, хто веде реально просто дистанційний бій, самі розумієте чому. До вогню воно не має жодного відношення. Тобто, ніякого фаєр ніхто колись не казав, тому є трошки інша етимологія. І саме ось деякі дослідники сходяться, що сколоти так званий, те, що ми звемо скіфів з колотами, іде якраз такий від прайін до європейських слів на кшталт стук, скудат, скудата, значить, або «скут». Давній германський, стрілець, я вас вітаю. Хто, як то кажуть, кого укусив? Чи то скіф давнього германця, що він всіх стрільці скіфами називав, як то кажуть, або навпаки, або вони просто з єдиного племені вам ніхто гарантовано не скаже, на жаль. Але ми зараз з вами знаходимося, як уже ви бачите, тому що, значить, у нас є дуже багато, скажімо так, невідомих в цій довгій філологічній такій от картині. що... Ми можемо зробити наступний друзі: висновок, що у нас є така штука, як подібність е, вимови, назви скіфів, іноді скіфів і кімірійців, до речі, у різних народів, е, з подібністю і аналогами в різних мовах з словом, стрільці, лучники, там, наприклад, та? тому що греки більше вони конкретизували, вони казали, що, от, значить, скудата – це, типа, лучник. Е Хто там кого укусив, хто був перший, може, Скіф прийшов і сказав, я самий класний лучник. І греки такі, окей, ми тепер всіх лучників будемо, по-твоєму, називати. І чи то була реальна самоназва, ну тут, бачите, теж немає однозначних відповідей. Як немає однозначних відповідей, чи можна вірити е, тому ж самому е, Геродоту на всі 100%? Тому робіть висновки самі, але ж бачите, ми е, товчимося навколо одних і тих самих. Е, ну, при, Принаймні певних таких от морфологічних конструкцій, які принаймні ну, там віддалено, але нагадують одна одну. Йдемо далі. І що цікаво, до речі, просто нарив це вам, значить, в багаж загальних знань, царські скіфи. У нас же є там, типу, скітос або скіфос, значить басілеос. Термін скіфос Басілеос з тар. Значить, це ці царські скіфи по-нашому, по-нормальному, по вікіпедійному розумієте те, що там в Вікіпедії вам написано. О, це царські скіфи. В учебнику і підручнику історії теж написано: царські скіфи. Що це там, типа, це дійсно абсолютна калька з грецької, але у нас є абсолютно чудове слово, яке використовує ще сам Геродот, паралатай. Або ж, ну, давайте трошки спростимо для себе паралати. По-перше, звучить так непогано, скажіть. Так от, друзі, це племінна назва того, що значить, за словами Геродота, це Мельпоменна, значить, книга 4 глава шоста, правлячу скіфську династію чи то еліту, може, об'єднання племен, типу, як знаєте, центрові скіфи, паралати такі, такі самі пара, пара ну, ну, бляха, а от. Пара це, звісно, не круто, але вони там, типа, екстраординарії, знаєте, такі собі. І роз'яснюється, якраз таки, воно потім пізніше в його тексті він спочатку каже там паралати, да? а потім каже, О, ні ні ні, ні, ні. E -е, е, Значить. Екусай, о, ну, екусай, значить, скісай, е скіфай, скіфай, перепрошую. Воно читається як скіфай, Омнія, моя кульпа, моя давньогрецька, дуже отвратительна. Значить. Е Скіфає басилої, тобто царські скіфи, скіфи басілев, фактично, що цікаво, в іранській мові парадата це поставлений на чолі, за законом призначений. А істійській парадата Або а, з придиханням, перепрошую. Я не вмію це читати. Знову ж таки, вибачте, за мої дуже хрінові пізнання давніх мов: парадхата, це по ти, ти, титул владики, буквально поставлений попереду або на чолі. В лексиконі Геси, Гесихі Олександрійського згадується скіфське слово мелітов, чи мелотів, чи мелітов. Я перепрошую, моя давня грецька твердитель. Так от, значить, це такий собі, значить, напіз меду. Що говорить про те, що вони також мали мед в більському на теренах Більського родича знайдені, значить інструменти, які нагадують інструменти для бортництва, відповідно там, там кінця значить, бронзової початку залізної доби? Аж бігом бортництво завжди. For everybody на цій землі, всі люблять бортництво, всі люблять бджілок у нас завжди, і мед також. ну от, Це певний це назва такого собі певного мюліту якесь таке. знаєте Знову ж таки, це грецька, грецький термін. На жаль, гесихей Олександрійський, дядько, ти ніфіга не шариш в наших мовах. Знову ж таки, оце от, е, переходить в L, тобто парадата. Меліту, медіту. Можливо, на давній воно якраз таки звучало як медіту. А потім воно от в скіфській інтерпретаціях і в скіфській мові трансформувалось, знову ж таки, де переходить Вел. От. І в загально... в загальноіранському корені маду маду, або меду. мед. Або приготований він же, значить, приготований з меду, це солодкий напій, або хмільний напій. Як бачите, індоєвропейська традиція пить мед за будь-яким, значить, приводом і переінакшувати індоєвропейські слова для власного позначення цього, там, чи то напою, чи то продукту бортництва, аж бігом, аж скрізь, аж звідусіль. При тому, що я вам зараз. Е, Розповідав про це на рівні десь от Авестійському рівні цих мов, тобто е, в часи Ахеменідів, в часи зорастризму е, і текстів Авести. Так що я вас вітаю, починаючи якраз таки з етимологічних всіх цих думок, паралелей. І факт, фактажу, який ми з вами маємо, дійсно важко заперечити те, що колись була якась там паніндоєвропейська, індоірансько-європейська єдність, яка зачіпала величезну кількість народів, здебільшого якого, які мали дійсно кочове ядро. Звідки вони походять? Да його зна. Можливо, звідси, можливо, звідси, можливо, з усього цього, значить, степового поясу. Але розуміючи мобільність племен, тому що, ну ви самі розумієте, як кочували, як взагалі ходили ти нещасні трипільці. За всю свою історію вони пройшли тільки ось цю от територію, фактично. Все. Це ж час, тому що раз на 70 років їм треба встати, знятися і пройти десь кілометрів 47, ну, до 100 кілометрів на інше місце, там поселитися. 100 кілометрів за 70, -70 років це дистанція оцього значить, е переміщення. Як е мандрує кочівник, як правило, відомої йому території, але іноді, отак. Хто знає, що таке броунівський рух? Так, от справжні ветерани броунівського руху це завжди кочівники. Вони йдуть просто, от знаєте, ніколи не думаєш, що там е, прийде в голову кочівнику, чи яка який якийсь е, е, його підсідло там, значить, в, прихопить, щоб він кудись там змінив напрям кочівлі і, наприклад, потопав е, якимось новим шляхом не того, щоб з кимось там повоювати, а можливо, просто відкрити для себе нові землі, тому що чому одні і ті самі кургани. Я до дідушки вже кожен рік приходжу, треба якось рознообразі. Зрештою, що я маю тут постійно тусити одними ти самими вервицями і струмками. Так що ось така історія. І тому, власне, от вся ця тема з індоєвропейськими мовами, можливо, там, якимось на фоні певних технологічних, явних, очевидних переваг цього населення. ну... Якраз таки і слугує основним цим от мотиватором, тому що от у нас з'явилась нова якась певна така соціально-політично-культурна, я б сказав, сила, яка абсолютно не є централізованою, а є таким скупченням людей, які просто живуть в певному соціокультурно, навіть не політичному, я б сказав. Е, у них там політично, це знаєте, це все одно, що зараз сказати, От чому я проти всіх цих гучних заяв, там, типу Скіфський мір, да? от тих, тих наших е, запоребр... запоребрикових, значить, людиноподібних андрофагів. е, тому що це все одно, що там через тисячоліття нас будуть копати, наприклад, да? нашу війну там археологічно е, розкопають танк там, Збройних сил України і, оціх, от, да? е, е, агресорів. І скажуть: так це ж це вони ж типу, братні народи, знаєте, от Виклю... таке. сподіваюся, там наступні покоління будуть розумнішими, значить, і вони будуть розуміти, що, скажімо, матеріальна культурна ідентичність, ще не значить ідентичність цивілізаційна, передусім. Вот. Це все одно, що порівнювати нас з ними, просто тому що ну, у нас же в танка теж там башня да, є. І вона крутиться. І у цих башні, вона крутиться. Значить, це цивілізація танково башенної культури. При тому, що ладно, потім поговоримо про це знову, як то кажуть, не бомбіт. Далі, тобто, дійсно спільність існує. Але знову ж таки, яка це спільність? Це технологічно, інформаційно-культурна спільність, це спільність передачі інформації, ідей, е, популярних образів, е, скажімо так, тенденцій. З'явився інтернет, у нас вже пішла мода на що? На якісь інтернет-феномени. Ми точно знаємо про основні тенденції моди останнім часом. Уявіть собі, що кочівництво це такий собі велетенський інтернет тогочасного світу. І на тогочасних просторах просторах швидшої, скажімо, обміну. Динаміки інформаційної, ніж у кочівників, просто не існувало. А кочівники, як правило, це дуже практичні люди, я вам скажу. Це люди, передусім, які будуть думати про те, щоб не взяти з собою нічого зайвого. Все і в нього в його спорядженні це прям ну. Штурмові, штурмові підрозділи. Тобто в нього ніколи немає нічого зайвого в його, там, скажімо, рейдовому рюкзаку. Він точно знає, що потрібно брати з собою в свій великий рюкзак, який він бере з собою, скажімо, на вихід кілька, на кілька днів да, там, на позиції, наприклад. І він ніколи не візьме з собою якоїсь хірні, знаєте, о, там, краще води взяти з собою додатково. Те ж саме з кочівниками. Ти ніколи не будеш вести з собою там зайвий віз якоїсь скарбу. Який тобі ну, нафіг не потрібен. Тому сама ментальність кочівника, вона, да, вона жорстока. Тому що ти маєш кров'ю, значить, серед таких же войовничих людей, які більшість дня то роблять, що просто вправляються з стрільби з луком. Ти будеш мати з такими персонажами справу. В Військовому, дипломатичному форматі, будь ну, в будь-якому разі, ти маєш, маєш бути готовим до того, що, зрештою, проляться честь кров. І зробити все можливе, щоб це була не твоя кров. А для цього потрібно найкраще мати найкращу зброю, найкращі, там ці от... щоб кінь в тебе найкращої породи, до речі, був, щоб селекція у вас була також топовою. Тому що от іноді знаєте. Кажуть, що там скімері, там я трошки знову ж таки забігаю наперед. Сармати перемогли, да, перемогли кімерійців, тому що вони знали там ледь не в оці, от, значить, оці стриміна, е, таранний бій, заковані були в обладунки. Да ні, ми от якраз таки поговоримо про сарматів. Е, і, здається, скіфи пішли, а сармати там. Пройшло десь років 100, вони прийшли. І прямо от таких, от, знаєте, як ми спостерігаємо, от як познайомилися з кімерійцями, потім зі скіфами, всякі от осіле населення на теренах України, то там, да, там видно, що там попалене все так мощно, нормально так пройшлися вони тут. А в цей же час там, типу, на стику скіфо сарматської доби, ніхто такого не видно. І про це ми будемо ще говорити. Але, не, не значить, за, за стовбичами. За Діодором, значить, Діодор сицилійський, да? одразу, значить, до з джерел. Але так, знаєте, для того, щоб ви не розслаблялися. За Діодором походять, значить, вони якраз таки, Це байка яка ще Геродотова, але Діодор її якраз так прилизав. Це історія, значить, розділ шостий, походять від значить, Скифа, сина Зевса, грецька теорія, до речі, він мав синів. Пала і напа. А тепер слідкуйте за руками пал і нап пал і нап. Типа звучать, ну, як не два точно різні народи. Це як два племені, знаєте, одного родоводу. Саме пал вважається предком палів, скитів, а пали, пояснюється вже іншим автором, плінієм, що пали це ти, що е, винищили напів. Подане опису скіфських племен Азії тих, що перси звуть саками. Бачите, вони адресують. Перси, їх всіх, їх всіх називають саки. Дійсно, перси особливо не відрізняли. Значить, скіфи, кімірійці у вас там. Похер. Е, ви всі саки для персів. Тому що знаєте чому? А ну дуже, дуже просто. Персам досталася, судячи з до усього, цікава бібліотека якоїсь там чергового шурбаніпала. Вони по почитали глиняні таблички і так дивлються. Ну, саки, ну, саки, ну. Тобто вони були вже тут були. Ну, будемо ми називати цих саками. А хто там прийшов, то кімеріць, чи то скіфів? Ну, пофіг вони там. Що то на коні, що то на коні бігає, стріляє, небезпечний капець, відкупатись треба. Ну що ж, <laughs> як то кажуть, протокол зрозумілий, дякую, сер, за те, що допомогли. <laughs> Земля вам заліза бетоном, кляті асирійці. Ну, якось так. От. Тому, власне, от саки, да, вони їх всіх саками називали. Тому от іноді це викликає, знаєте, оці от, е, такі узагальнення. Авторів сучасників викликають якраз, такі, от такі, знаєте, нездорові тенденції серед істориків, що всі скіфи один народ. Один народ пишеться, до речі, одним, одним словом, якщо ви не, звали, не знали. Е, так що якось так. Ну, коротше, переходимо далі. Тобто, фактично, у нас пали це скіфи за цими персонажами, а напи це кімерійці, е, які походять родом, значить, від одного фактично, пращура. Тобто, це. Е, дуже близькі, принаймні, генетично. Ну, в сенсі, звісно, такому метафоричному, дуже далекому, але принаймні, от це народи, які дуже близькі, принаймні культурно. От. Що цікаво, ми зараз будемо говорити, кімріці. Не розслабляйтесь поки що. Їдемо далі. Діодор Сицилійський. Спочатку вони, скіфи, жили в дуже незначній кількості біля річки Аракс. Е, до речі, це Діодор Сицилійський, знову ж таки. Не вірте, сину, цьому значить, хтивому дядечко. Що таке Аракс? Аракс це Дон. Ось Дон, у нас тече тут десь Дон. Так, Дон? я не знаю. От е, річка Аракси, Дон, по суті. От що біля річки Аракси, тобто десь тут вони живуть. Але в давнину, під керуванням одного воєвничого, та маючи стратегічні здібності царя, мені не так подобається цей пасаж, вони захопили собі країну в горах до Кавказу та в Низовинах узбережжя океану і Меотійське озеро. Меотійське озеро це у нас Азовське море. Кавказ, понятно, Кавказські гори. Тобто вони сиділи тут, а потім пішли, бат, захопили Кавказ. Цікаво. Саме тому, власне, аполегети, Віліка, значить, Скіфська, значить, Сібірська. Причому вони так додаються Сибірське спеціально. От. Міра, вони якраз таки додають оцю всю цю історію до того, що вони спочатку от приперлися, значить, з їх класного Аркаїма. Там. В Аркаїмі їх, значить, кланували 500 тисяч вже готові і 2 мільйони на підході індоєвропейських скіфів, так що ви почекайте, генерал Кенобі. От. І власне з Аркаїмських цих лабораторій їх вивели. Коротше, сюди привезли, вони тут посиділи, пішли на Кавказу. Далі історія просто складається один в один. Але ж тоді питання, що вони роблять, значить тут? І чому тут? Я вам потім розкажу. Давайте дійдемо до кінця. Згодом за скіфськими переказами з'явилася у них народжена землею діва, у якої верхня частина тіла до пояса була жіноча, а нижня зміїна. Запам'ятайте цю богиню? Це богиня Апі, це зміяного, богиня. Зевс злігся з нею. Та народив сина на ім'я скіф, який, перетворивши славою усіх своїх поперед, перевершивши славою усіх своїх попередників, назвав народ своїм ім'ям скіфи серед Як казав наш історик університе по археології 20 століття. Це буде культура пивних пляшок. Це точно. Серед нащадків цього цря були два брати, що відрізнялися з витягою. Один з них звався Пал, ну, тобто їх народила ця апі, одних пал, а інший нап. Коли вони скоїли славні подвиги і, між собою, і розділили між собою царство, по імені кожного з них назвалися народи один палами, а інший напами. Напали скіфи, напи кімеріць. Окей. Тобто цікава така штука. Я не знаю, звідки етимологія цих слів, але те, що вони могли інакше, ніж саки, зватися, чи шака. чи, е, Значить, скол, скот, ско, е, скод. скот, да, Це значить, лучник, так званий. Е, Можливо, вони так себе, типу, узагальнювали, що ми лучники. Приходить таке, ну, він на коні з луком. І дивиться такий, знаєте, землеробського от явно землеробська пика, пика, така, знаєте, грецька сидить і питає: Хто ти такий? І Він каже: Я лучник. І, і лук мій ось. А ти хто такий? <сум> ну, якось так, знаєте, такі цікаві взаємовідносини між давними людиськами. От, Константин Тищенко, от якраз зазначає з приводу цих всіх перепетів з назвами наступне. індоіранське походження деяких українських слів, за його дум, на його думкою, значить давні позичання зустрічаються, принаймні ті, які могли бути сучасниками оцих всіх подій, про які ми зараз з вами починаємо розповідати. Е, значить, якраз таки дбати, дбайливий, бачити, обачний, тривати тривалий. Долгій. а? тривалий, жвавий, жвавіша ти». жвавіша. От, щось таке індоєвропейське, Хі -хі, дійсно, є з цього слова. Почвара, наприклад, да? ну, явно просто хтонічний голос Авести, з цього самого з, з Хаомського мороку викликає давніх астрійських духів. Вибачте. Почвара потвора, кат катувати. І це якраз такі ті слова, які спільні і з білоруською, і з польською мовами. Вгадайте, ще, з якої вони абсолютно не спільні. Ну, і, власне, от такі, от, наприклад, слова, як Пан, Терези, Жура, Шаровари. Це також щось на кшталт індоєвропейських, але вже набагато більш пізніше запозичення. Не будемо на них зараз зупинятися. Так от, друзі, давайте перейдемо нарешті, от серед цього, знаєте, сонма Легенд. І про па, значить, пали напи, пали напи. Питання скіфо-кімерійське у нас стає от на передньому плані. І я вам пропоную все ж таки перейти до такої великої теми сьогоднішньої нашої бесіди під назвою «Кімерійці». Хто такі кімерійці? Звідки вони пішли? Чому їх той же самий Діодор Сицилійський часто порівнює з Палом, ну, типу що, скіфи одного племені, але е, різно, ну, братські народи, так? от прям братські чи то племена, чи то однієї культури називаєте як завгодно, тобто літературно, принаймні, їх ось таких, от навколо е, міфічних образах, е, намагаються певним чином поєднати. Що ми знаємо археологічно про. Давайте от я почну своїми словами, щоб не вдаватися, значить, потім вам зачитаю все необхідне, що я підготував по фактажу. Ну, е як виглядали камикиміріці, я думаю, що вам не потрібно пояснювати. Вони виглядали, звісно ж, ось так. Е завдяки Роберту Говарду, ми тепер нарешті знаємо правду. Е дякую, Роберт. Е от, е і. Я б на цьому, мабуть, і завершив, якби все було не так просто. Зрозуміло, я б так відповів вам, коли б мені було, е, скільки там, я фанатів кона, від Конана там десь, коли мені було з 9 і закінчуючи це десь з 13-14 роками. Е, поки мені вже, я зрозумів, що Говард він нормально написав, але я вже всього Говарда перечиснув. Перечитав, а наступні письменники якесь реально від, відверте лайно пишуть. Не треба більше читати, Конана в житті. В чому прикол кімерівців? Давайте поглянемо добре. Кіммерої, там, Кумерої, їх по-різному називають ті ж самі. Е -е Спочатку. Асирійці, потім навіть мідійці. Ну, з медіцями, там ж пам'ятаєте, що у них там не набагато більше письмових джерел, ніж у земних скіфів, тобто майже нуль. От. Е то давайте звернемося до археології. От Конкретика. Перший факт. Стріли. Стріли нагадують, але не тотожні безпосередньо скіфським. Е велика кількість е кістяних є стріл. Є лопативидні стріли. Є, взагалі, стріли для бідних. Це називається стріли економ класа, на які потрібно взагалі мікромізер матеріалу. То саме. Міді, заліза, бронзи, байдуже. Це фактично кулеподібна така штучка, шишечка. Бачите? І що воно таке? Смарт-стріли, да, я з вами погоджуюсь. Ну, ідея в тому, що вони там тригранні стріли, тобто ці люди вже зустрілися з греками. Е, зараз вам поясню. Я вам зараз, значить, поясню, як колишній співробітник е, медичної галузі України, хоча я ніколи не був медиком, ну так сталося просто. Я вам так скажу: значить, е, чому стріли тригранні? Це давня, прадавня кочова мудрість. Тому що коли у вас двогранна от стріла, яка там має зацепи, ось такі для того, щоб його ну, дістати було складно. Всякі там дуже хитромудрі. Я спочатку думав, що це греки придумали, а потім до мене до що все ж таки, ну, ці кочівники вони розумні дядьки. Вони можуть допетрити до деяких речей самостійно, тому і що як вони зробили? Що е, треба щипці спеціальні, які підводяться під, значить, стрілу, фактично. Блокує, тобто впирається в ці ріжки, і завдяки цьому деактивує їх здатність впиватися в вашу плоть. Ну, наприклад, плоть пораненого, значить, за рахунок чого ви її спокійно так от видираєте. Можете пошукати, значить, якраз таки видьоргувачі для стріл, якраз таки там, грецьких лікарів. Я думаю, що таких же хірургів було абсолютно достатньо. І, в принципі, навіть в реманенті звичайного скіфа мав, знаєте, такий інструмент, будь, щоб взяти там, видірнути з себе стрілу, бо неприємно. І коли в тебе якась така штука стричить, тим більше таких стріл можна було собі нахопати за життя доволі багато. І через це в принципі це не так вже й складно це робиться. Це в тебе має бути інструмент, холодна голова, і ти можеш як у себе видірнути, якщо ти там не, скажімо так, зеро толеранс до болю. Там, типу, ти його ну, чи толеруєш біль, чи що ти толерант і до болі, ти його відповідає. Відкидаєш там, бах, видірнув, пішов далі вбивати людей, значить, абсолютно спокійно. Або ж хтось твій сусід може це так з тобою зробити. То за трьохрамними стрілами так уже не зробиш. Там треба інструмент набагато більш складніший, ніж звичайні щіпчики, да, які просто підводяться під ці, значить, вусики гострі і впирає, ну. Ну, ви зрозуміли, е, то тут вже треба якийсь круговий інструмент використовувати для того, щоб це все повністю заблокувати. Всі три вусика. Ну, у всіх такі інструменти є, а це значить, що? Що будь-яке поранення майже гарантовано вбиває ваша увага. Слава Криму, слава Криму. Віталій е, Кинчук. Дякую, друже, за вашу підтримку. Власне, е, і ось в цьому прикол: чотири грані на верше. Форма не та, ну так вибачте, у цих пацанів дуже багато стріл е, кістяних, а це дуже важливо. Зараз поясню, чому. Тому що вони бомжі. Я вам так скажу. Я не буду там далеко залазити. Що там це саме тут туди, сюди. І плюс е, найцікавіше, я зараз не буду спеціально шукати. Ідея в наступному. У них навіть псалі, ось ця от штука для коней. Тільки у багатих кімерійців у вас будуть всякі оклади, от яскравий приклад, це ось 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 ті от вирізані предмети. Це скіф Кімерійці, по суті, це дуже бідні скіфи, у яких не вистачає, ну які найбільше традиційним, традиційним життям живуть. У них, як правило, не вистачає металу для всяких от розтяцьовок. Тому псалі кістяні. Хіба що от вузда, оця от безпосередньо закусує ваша коняка, тобто внутрішнє вуздечкова ця частина псалі. От, вона металева для того, щоб уже коняка нормально контролювалася. Так, псалі, значить, у вас кістяні обклад, значить, накладки по всьому конякі теж кістяні, ось такі от. тонка робота. ну, Зрештою, у вас, я нагадую, не так вже і багато роботи, коли ви кочівник. Там, дід, дід Женя займається вашою отарою. А ви можете тут вправлятися в всіляких там майстерностях. Особливо, коли це стосується, наприклад, прикрашення вашої особистої уздечки, там вашого особистого коника, чому б ні. Тому, власне, як бачите, це бідний народ. Ну, як, бідне, це народ, у якого немає доступу до якихось дійсно великих благ. Те, що у них достатньо їжі, я в принципі не сумніваюсь, оскільки це все таки кочівники. Давайте тепер поглянемо трошки от на карту, на мапу. От чорноліський ранній етап, 11-9 століття, століття. Це те, що поєднують. Е, Ну, чи обзивають безпосередньо тим, що скоро, ось скоро перетвориться в справжню кімерійську культуру. Давайте тепер подивимося на мапу України, як це взагалі відбувається, де там Чорноліське. Давайте чорнолісся. Е, Друзі, тут прикол в чому? Там, де у нас Кременчуг, бачите, Дніпро, Е, Там, скоріше за все. Ну, по-перше, тут, бачите, у нас тут цей самий э, дамба знаходиться велика. От, да? Перед оце от водосховище величезне. І э, чому тут знаходиться дамба? Дамба якраз таки, як правило, знаходиться чи то трошки нижче, чи то десь на рівні великих скельних масивів. В районі Чорнолісся, скоріш за все, був якийсь брід. Його майже зараз неможливо зловити, але це великі заплави, ви тут бачите, тобто великі території, де можна виписати коней. Якщо ви десь ловите брід, будьте просто впевнені, що там, де є брід, там завжди знайдеться як мінімум одна археологічна культура. А то й всі, всі, які у нас були, завжди що їм треба було Долать Дніпро. Тому журналістська культура формується якраз таки там, де ви можете подолати Дніпро, де у Дніпра є заплави. Система дивіться на це, все подивіться на це, все це система дійсно старих річок, якби не ну типу, не знищене русло Дніпра безпосередньо нашого. Там були дуже цікаві такі от регіони, де можна було от, дійсно по блукації, подивитися на історичний ландшафт нашої, наших земель і повгадувати, як же воно було колись тут жити. Зараз, звісно, з цим складно, але дещо ми все одно все ще можемо з вами Скіфи зробити. Перші історично достовірні українські планокури недарма в Донбаських та Слобожанських Це степах точно. стільки Не... дички ахахахах. <гум> Дякую за підтримку. Це дійсно так і є. Е, я це не від, відкидаю. Ми, якраз коли до побуту з вами доліземо, е, ми про це поговоримо. Тому ось, будь ласка вам, Чорнолісці, це такі, знаєте, як би вам пояснити? От, перший кімерійський щось там таке. Е, конкретно е, кімерійського того, що у нас є на теренах, що я зміг з вами е, конкретно сам знайти. Зараз секунду, зараз воно тут роздупляться. Ось квадратики такі спеціальні у мене це по-перше, це Трахтимирів, друзі. Ха -ха -ха. Е, Трахтимирівське городище, ось воно з тут ось знаходилось регіональний регі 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 ландшафтний парк Трахтимирів. Е, це те, про що ми з вами говорили тільки що. Трахтимирів це найбільш легендарне місце, найбільш легендарного броду. Його згадуючи в козацькі часи. Справа в тому, що тут Дніпро впирається в скельний масив, такий величезний скельний масив. Він же не просто так от робить, такий, знаєте, ну, виген, здоровий. От. Він би пробив його, цей вигин нафіг. Це значить, те, що тут просто дуже високі кручі. Давайте подивимося на ці чудо, просто чудові Круче ніхріна. А, дякую, дякую. Головне, не зняли. Зняли ви свої байки. не цікаво. причому дивіться, бачите? А, от трошки. Круче така, ну, не прям не, не супер, ну нічогенька, я б, я б сказав так. Це круче. Дуже дякую за вашу підтримку. Е, так, тут ну теж, теж знову ж таки ви можете подивитися, яка круче, де рівень води знаходиться. Тут е, Зеленка нам не дає це толком зробить, але нічого страшного. Та Трахтимирівський плацдарм вже. Тут знову ж таки це величезний, височезний е, берег Дніпра. І. Е, це завдяки чому? Тому що тут стара геологічна плита лежить там мільярди років, і вона буде після нас лежать ще мільярди років. Значить, що Дніпро не зміг його м -м -м, пробити. І коли ось такий вигин є, вона що відбувається? Ерозія, що воно впирається, вимиває тут дуже багато води, і десь от сюди її виносить, відкладає. І так от повелося. Значить, так у світі повелося, що тут дамби колись не булося, і, і вся ця штука була великим. Легендарним друзі, Трахтимирівським бродом, описаним ще там за козацької часи, за, взагалі всіляких. Там наприклад, коли описують валки з возами, які приходили Трахтимирівський брід, то казали, що в деякі там періоди року, що якщо там типу, все нормально, зрозуміло, що не коли поливоді весною, коли там тане сніг. А коли там нормально вже все влеглося, вода стабілізувалася, що можна спокійно переїхати цей Трахтимирівським бродом. Дніпро тут широке, але про. Просто настільки велика кількість наносів оцих ерозійних, природних, що е, глибина Дніпра ну, 0,7 метрів, наприклад. То деякі вози можна було спокійно переправляти, якщо знати, е, фарватер цього броду, е, настільки спокійно переправляти через цей брід, що е, абсолютно ніяких проблем. Тобто, жоден не впаде в тебе і не буде змитий водою, значить. З твого воза клунок, що це дуже безпечний брід, і, звісно, цей брід був відомий задовго до того, як звиник шляхетний, значить, цей чумацький бізнес на наших теренах, тобто, ще в скіфські часи. І, як бачите, да, ми маємо тут величезне Трахтимирівське городище. Це чорноліська культура, да, її так називають чорноліська культура. Але ж, друзі, ми знаємо, що це кім'яніці. Ким Чому? Тому що є так, значить, ан аналогов'єсний значит, аналогов значит, е теж пам'ятка на наших тер теренах. Це ласкаво просимо в місто Герой Миколаїв. Е, Це безпосередньо район Дикий Сад, так званий Миколаївський, це величезне, кімерійське мать. Його городище, причому виглядало воно ось його реконструкція. Реконструкція дуже, ну, така собі, не буду казати, погана. Вона є, це вже дуже круто і дякую. Спасибі державі, що ну, точніше, тим людям і аматорам, які його реконструювали, Як зараз виглядає принаймні в нічний час в Дикий Сад. Принаймні, коли його копали, займалися археологи, як бачите, тут є реально з кам'яними фундаментами будівлі. Городище було в кілька накатів, тобто є був зовнішній периметр е, оборони і типу щось на кшталт цитаделі. Городище, звісно, невеличке, але все ж таки ми можемо точно говорити про те, що дикий сад от, от так от був. від... Е, Тобто, це був такий опорний пункт. А чому тут був опорний пункт? Друзі, дуже-дуже да, бляха. Просто знову ж таки брід. Скоріше за все, десь під Миколаєвом був брід. Ну, принаймні, на той момент його можна буде було якось здолати. От. І треба було контролювати ці напрямки. Раз. Що роблять, значить, кочівники? Одразу ж моментально. Вони розуміють, що наступним, скажімо, які буде далі йти через них, потрібно буде мати, ну, безрозуміло, там якісь перевалочні пункти на ключових логістичних тогочасних та вузлах, там, де є броди через цей безкрай і абсолютно не пересічне, не перехідний Дніпро. Тому вони роблять, значить ну, Там Дніпро, а тут знову ж таки водорозділ. Це я, я не бачу я тут річка. Що там через Миколаїв впливе? Нагадайте, будь ласка, друзі, бо у мене дуже. А, Південний Буг. о, фу, блін, Я тупенький, перепрошую. От притока Дніпра, Південний Буг. Тобто Південний Буг тут, вододіл Миколаїв-брід, бац, є городище. Трахтимирівський брід. Легендарне Трахтимирівський. Причому, що я вам можу розказати за Трахтимирів? Там все дуже цікаво. Там спочатку, значить, скоріш за все, там були взагалі якісь. Хотілося б сказати проти слов'янин, ну це буде абсолютно неправильно. І, значить, дядя Женя мене буде потім дуже довго ругати за те, що я так говорю, такі гадості в ефірі прямому. Тому я скажу якісь людиська, які тусували тут. І перше, що роблять взагалі кімерійсько-сківські мужики, там, до речі, не зрозуміло, хто прийшов, тому що ранньо-сківські, пізньо кімерійські і взагалі кімерійські. Пізнес кімірійських немає, тому що кімірійці це взагалі там десь 200 років історії, не більше. Тому е, скіфські й кімірійські наконечники стріл один від одного не відрізняються вообще. Це я вам просто як. той, <сміх> Хто як -то, трошки бачив, розкажу. Вони просто палять його нафіг, причому роз... просто там, тут кабіни тупо всі порозвалювали. Е ну, принаймні там є певні такі ознаки. От там, до речі, кавіни точно порозвалювали. От щоб мені не бути голословним: ось тут у нас є ще одне городище. Зветься водоямпільське, так зване Городище. Я його не знайшов. До речі, я, я вам просто Ямпіль від. Ну... Не знайшов, я де знаходиться Емпільське городище, я перепрошую. Є якісь описи, але вони такі, знаєте, без посадки на місцевість. Я таки просто я втикнув на райцентр і десь тут от знаходиться Ямпільське городище. Коротше, от ямпільське городище, коли його копали, там отам, отам просто жесть. Тут ще є натяки на те, що, скоріш за все, кімирійці захоплюють просто городище і далі там живуть. Ну принаймні, тобто воно не занепадає, його не закидають. Значить, тут Ямпільське городище місцевих, значить, осі, осідликів просто. До побачення, там його немає. При тому, що ямпільське городище, воно доволі потужне, воно там нормально збудоване. Тобто, бачите, наявність, по-перше, городищ у осілих народів України говорить про те, що відносини з кочовиками у них завжди були важкими, складними і нерегулярними. Ну точніше, вони були, скажімо за все, лерели але от важкість. І складність цих відносин була абсолютно нерегулярною і непередбачуваною, е, значить, вони будували Городище. При тому, що тенденція ця зберігається з другого тисячоліття до нашої ери бігом. Е, далі, значить, е, те, що Городища, скоріш за все, от коли сюди прийшли кімірійці, там, типу Трахтимирів, під себе підгребли, як зрозуміло, що це що ключовий стратегічний вузол, е, який от потім Миколаїв. Ну, Але з Трахтимирівом там, там цікаво, там просто от воно дуже давнє, це Трахтимирівське городище, розумієте? Там просто от господарі змінилися. Але при цьому залишаються все ж таки ознаки, що там е, разом поряд з ними тусує значить, місцеве корінне населення. З одного боку, це можна свідчити про те, що да, ну, взяли в рабство. Всіх же не візьмеш, плюс кемерівців, скоріш за все, оці от хвилі заселення вони були такі дуже локальні, розумієте? і тому говорити, хто там кого і, і як, і, і значить, тим більш відповідати на питання, е, хто кого порадив, звідки прийшов, це дуже складно, тому що ну, те, що е, майже факт ми можемо сказати, що взагалі в лісу в степовій зоні зароджується, і робляться основні винаходи, е, робляться е, технологічні стрибки. З'являються нові ідеї в середовищі кочівників, які дозволяють їм, зрештою, до, пер... до кінця другого тисячоліття до нашої ери вийти на рівень, коли вони вже можуть, як то кажуть, розгулятися на широку ногу. Але при цьому не можна сказати, що, а, скажімо так, технологія була принесена а, великим, великою кількістю людей. Да? Це може бути якась еліта, яка просто прийшла на нову землю, а домовилась з цими е, трахтимирівцями і сказали, да ми будемо просто з вами жити. Ми тут домінуємо, принижуємо всіх. А ви будете під нами, ви будете нашими, скажімо там, корішими, лєпшими, да? е, от, І ви будете теж е, жирувати і от такий, от знаєте, симбіоз влаштувати. Чому мені такий, таке, знаєте, протофеодальний договір такий собі. Е, Теж не можна заперечити. Тим більше, що Трахтимирів, я перепрошую, що одразу трошки ввів в певну маву, там немає очевидних, знаєте, таких ознак, того, що да, воно горіло, це, це майже гарантовано. Але от, от такої трешатіни, от як от Ямпільське, це нещасне городище, яке там там ямпільське чи от трошки вище, теж на Рудківці, там на Рудківцях, да? Що знаходять ось теж, от до речі, шмат цього городища, тут же хрест одразу поставили. От, от, от вали пішли. Теж, бачите, високо над Дністром, високо. ну, Виглядає неприступним, виглядає спалена до всіх чортів, просто в нолі. Отак, нема нема людей, нема, все поубивали. Плюс є ще така штука цікава. що Тут, що тут куповно стріл. Валяється, отам, втикане все стрілами, тобто його нормально його обстрілювали, його палили. Це був це явно, як то кажуть, не за взаємною згодою. Тут відбувалися значить, якісь батальні вправи чи маневри союзних армій. Тут явно відбувалося щось насильницьке, після цього воно все горить, а після цього, е, ну, як мінімум, довгий час їх не використовують або взагалі не використовують після цього. Тобто люди просто. Ну, <гум> вас в нафік ми просто тут більше жити не будемо. От. Ну, і давайте трошки, все ж таки, щоб типу не довго не розтікатися по кімерійському степу, зробимо кілька, знаєте, таких загальних. А, і ще один важкий момент. Ну, який же, бляха кімерієць, без, без, значить без довгого меча. Ми всі розуміємо, що справжній кімерієць має бути страшний, значить і з дуже довгим мечем. От. Да. Угу. Е, тому ми звертаємося до вас, от, до цих от абсолютно чудових, е, близькосхідних гравюр, я, я б сказав, ПНГ-зображень. Бачите, такі от, людиська скачуть на конях, е, у, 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 у коней тут е, довгі мечі. Реально довгі, тобто це гарантовано. Собаки їх супроводжують, мертве людиська лежить ззаду. Дуже відома ілюстрація, яка символізує, якраз таки демонструє нам кімерійця справжнього. Ось така історія, друзі. А тепер з приводу мечів. З мечами кімерійців не все так добре. Я думаю, що зараз ой, зараз залізу, там там довгих мечів воно качає. На відміну від скіфів, от якщо там, типу, ну. По великому такому рахунку, як правило, значить, поєдинок скіфа і кімеріця зображують так, що скіф, значить, такий заброньований весь, а кімерієць, весь такий голий босий. Може, воно так і було, але просто я б так їх не розділяв це перше питання. Друге питання заброньованості скіфів, ми будемо ще далі про неї говорити. І третє питання: наскільки ми можемо вірити байкам про те, що вони реально бодалися? Ну, тобто, що нам відомо взагалі про вихід, що взагалі там про кімеріців? Давайте там, в двох словах. Одіссея. Перше джерело дуже інтересне джерело значить про кімеріців в Одіссеї. Одіссей плаває, у нього ПТСР страшний, значить, Іліада. Після Іліади, після взяття Іліона, Трої, він проходить. Коротше, оцю ПТСР-кліттерапії, і там на одному з етапів йому значить, ці кімерійські береги, які знаходяться прямо от біля воріт в царство Аїда. До речі, багато хто потім дуже буквально це сприйняв, але про це пізніше будемо говорити. Тут запам'ятаю: тобто, алічно дякую Іліада, точніше, дякую, Одіссеї, дуже точне джерело. Розуміємо, що в мікенські часи кімерійці жили біля входу в пекло, фактично. Дуже дякую, дуже допомогли. Йдемо далі. Геродот і Страбон пишуть про велику кімрійську Кімрів. держава Кімрів, вони ще її називають. Кімри, до речі, хто грав в The Elder Scrolls, знають, хто такі Кімри. Ну, це комп'ютерна гра, фентезі, тому. Просто таке цікаво, знаєте, цікаве співпадіння імен. На північних берегах Чорного моря, тобто, ось тут у нас. На обох берегах Херченської протоки зі столиці Кімерікон. Цілком можливо, до речі, в районі Миколаєва. От, от Кімерікон може бути як Миколаївським, так і Трахтимирівським Городищем, але навряд чи Трахтимирівське Городище буде так далеко від нас, тому Чорного моря, тому от Миколаїв у мене. Така одразу, одразу ти маєш. За Геродотом племена кімерійців очолювали Сарі, однак царських поховань, і це найбільший і найголовніший бляха аргумент, що царських поховань в українському Причорномор'ї кімерійських мається на увазі з характерними кімерійськими ознаками, не виявлено. У нас є чудове місто Сіверськ, яке колись назвалося здорожче, Чорноліськом. От. І на честь нього і Чорноліську цю культуру. Так, да, Чорнолісся, Чор -чорноліся, здається, його так називали. Потім його перейменували в Сіверськ, історичну е Біля нього знаходилося чи то Курган, чи то Городище, на честь, коли його розкопали, на честь нього, власне, назвали цю культуру Чорноліською. На, на честь, ну, фактично на честь старої назви Сіверськ. Відомо, власне, тільки кілька сотень назв, так званих Керч... Керченського стилю. Чому Керченського стилю? Тому що е, оця от портога Керченська, е, з раною Тузлою, з, з, з сраною тузло, цим дебільним мостом, хай би він вже впав з усіма значить, русаками на борту, як то кажуть. І з цією всією штукою колись називалися дуже поетичним, поетичною назвою е, Кімерійське. По-перше, Кімерійське озеро, Азовське море. Кімерійська... Кімерійський босфор Кімерійський. От Керченська протока колись звалася босфором кімерійським на кшталт босфора Візантіївського. Ну, тобто, де Стамбул зараз стоїть, ви розумієте ідею. І вся ця от штука за традицією довго ще потім буде називатися Кімерією, греками, понтійцями, ну, це ті самі греки, господи, і ти самими скіфами також. В свою чергу. На теренах України, Чорноліська якраз Чорно, Чорноліська і Чорногорівська група пам'яток. Чорногорівка, а Чорноліськ не то. Тут Чорногорівка. Якраз таки от Чорногорівська, чому група пам'яток називається, якраз таки через Сіверськ. От Через ось це от містечко. Це якраз таки Чорногорівка, так звана. Трошки фактів. 1200 рік до нашої ери приблизно це кімеріці згадується в Одіссеї Гомера. Після цього, значить, можливо, близько 1250 року до нашої ери. В районі да, 1700, 1700 рік до нашої ери, це, тобто, тобто одразу після катастрофи бронзової доби Кімеріці у Фракії, Фракія, нагадую. Провінція Фракія це у нас тут, Західне Чорномор'я. Чер... Ось там, де нинішня Румунія, Болгарія знаходиться. Так. Далі йдемо. Значить 950 до нашої ери це Гомер згадує кімерійців, які жили на берегах океану на краю невідомого світу, можливо, на північних берегах Чорного моря. Значить, кімерійці, можливо, пов'язані з досківською, чорногорівською та Новочеркаською культурою. Що там було за культури, друзі, опять-таки, знаєте, е, істина десь поряд. При тому, що то, що вони вміли, е, оці о, Чорногорівці, чорно, е, значить ну, Новочеркаські чор, Чорногорівці і так далі, вміли жити осідло, це факт. У них були городищ. От Я вам, до речі, продемонстрував деякі з них. То Хто такі скіфи, звідки вони прийшли? Це перше питання мого фільму. Я не його знаю. Може, місцеві якісь? Зрештою, тому що багато хто говорить, що скіфи це точніше, скіфи це такі старші брати, фактично, це наступний етап розвитку кімерійців, бо побачити в них прямо от радикальну відмінність неможливо. Якби не оці от письмові джерела, що там кімерійці, там конана не любили наші скіфські вершники. То археологи не навіть не ставили собі питання, хто такі взагалі кімеріці, хто такі скіфи, Що скіфи? Це ну, типа кімеріці, це просто більш бідні пращури скіфів, от і все. Але ж у нас є ж бляха муга Геродот за своєю мельпоменою дебільною, і він нам все просто цю всю історію, тому що там, там така, там взагалі там, там Санта-Барбара починається. Розумієте? Вся Санта-Барбара з вторгненням з скіфів в Асірію, потім оця тусня з мідійцями. Це все через кімірійців, Ну, принаймні так пише Герадот, і ті, хто після нього описує ці події, але ми зараз до них прийдемо. Е, Саргон II, це той, Я вас вітаю, 721 720, 715 років до нашої ери, приблизні дати це Сарго Шарукін, Саргон Акацький, який нам краще відомий по нашим асирійським студіям, значить, стрімам. От, згадує землю Гамір. Тобто Кімерія, Камір, Гамір, зрозуміли, да? Акадіш із Райк, і акадіш із, значить, коротше, я не знаю, як мова буде по е, Акадською, значить, деякі слова вони переходять, наприклад, Ка дуже часто переходить в Г. Якщо вони ну, принесе анімацію на ну, увазі, тому не дивуйтесь цьому. Камір, Гамір це нічого такого. Це абсолютно нормально для Акадської. Так, спотворювати інші слова. Ну, зрештою, вони ж... Челюсть, розумієте, у акаців е семіцька, вона ж не індоєвропейська, як, як, як би деякі аріо, аріолюби. От, е про це сказали. Так от, значить, 714 рік перша історична згадка про кімерійців під назвою Гімірі в асирійських аналах у сучасному Азербайджані. Азербайджан, я тебе вітає. Це у нас якраз таки ось де Азербайджан. Ось у нас тут Джан знаходиться в долінах сонця. Значить, е ідея в наступна: що знову ж таки ми прибуваємо якраз таки ось в, цю, в цю зону. Як бачите, всі дороги, чи ще писемні згадки, все одно при Кавказі нас приводять. Кімерійці, за, цими за цією інфою, значить за цими згадками, вторгаються в асирійські землі з далекої півночі. Кімерійці допомагають паралельно тут же. Тобто вони вторгаються. Слідкуйте за хронологією подій. Кімерійці вторгаються, кімерійці допомагають асирійському царю Шарукену, другому, Саргону Акадському по-нашому, перемогти царство Урарту. Ем, до речі, дуже цікава тема з приводу. Цього самого от, в одному з своїх інтерв'ю директор е причалу Одіссея, подивіться, до речі, дуже, дуже цікавий такий музей, сам дядько колекціонер і дуже класний. Взагалі е любитель історії, справжній, е, викупає особливо коштовні мречі, старається викупати на аукціонах і передавати українським музеям. Тобто, те, що вже не можна врятувати, принаймні як якимось чином е таким от Суто благодійним шляхом він намагається передавати, ну, зберегти хоча б для відвідувачів музеїв, щоб вони могли лежати в фондах, і їм часом, може, може, опишуть. Так от, він цікаву таку штуку розповідав, значить, що коли він був біля. Озеро Урмія, тут же, значить, у нас е, продавні прадавні от біля Єревану, значить Ер, е, Еребуні, потім Тушпа, е, от давні столиці. Ви зрозуміли: Тушпа там в е, е, давні столиці Урарту, озеро Ван, ну, це Тушпа біля значить, е, біля озера Ван знаходиться. Ось тут от вона. Е, ось, ось, значить, у нас о, озеро Урмія. На чудово, озеро потім до нього повернемося. Тобто вони якраз таки вдираються на території цієї всієї штуки і виходять якраз таки з тих розповідей, що він підходив значить, до е, цих, е, яких там, до стін тужпи, дивився на стіни цієї от величної значить, е, е, Урарської фортеці, і там тупо каже: всі, от, там не треба навіть цей металодетектор. Ти підходиш. Дивишся, оп, Скіфська стріла. Оп, Скіфська стріла. Добрий вечір. Е, що там було? Ну щось дуже нехороше, я, я б сказав. Тобто, це там такі характерні гольчасті, оці стрі, скіфські стріли, там їх просто повно. Були вони кімірійські? Ні, але ну, бачите. Е, кімірі, їх звуть Кімірі. Принаймні, от в місцевій ось, от. ти ж самі ж е, Асирійці і ти ж самі ж... Е, ці, от господи, як їх там вірм проти вірмене під назвою Урарту, їх називають Кімірі. Ідемо далі. Короткий період, значить, 714 – Це короткий період розб... розбрату за Сирії. Тобто ті не приїхали, допомогли розкидати Урарту. Ну, як помогли розкидати? Знову ж таки, знаєте, асирійці пишуть, е Кімірійці нічого не пишуть, бо вони не вміють чи не хочуть. Е асирійці пишуть: Ну, типу, от вони на атакували Урарту, да, типу, вони всіх перемогли. Тому що асирійці, взагалі, взагалі, якщо ви почитаєте асирійці про їх походи, вони там всіх перемагають. Тільки питання, чому ви, чому ви тоді відступаєте? А чому. Чому Бац і, і Асирії потім не стане? <с> Цікаві такі питання. Ну, ну, ладно. На їх совісті, Вот. Значить, 714-го ніби відбувається з, самогубство Руаса першого з Урарту. Ну, знову ж таки, пов'язати його саме з кімерійцями складно, тому що це була кампанія, яка ми якраз таки розглядали детальніше в стрімі по Урарту. Подивіться. 705 рік, значить, по повст... знову ж повстання проти Саргона II Асирійського. 700-й рік до нашої ери Скіфи витісняють Кімерійців з Криму. Тобто вони в 700 му тобто на рубежі 7 8 століття століт до нашої ери вони покидають уже остаточно Крим. І, можливо, якраз в цей час, коли вони там якось переправляються через Борс Боспор Кімерійський, оці землі. Ну просто по пам'яті Скіфів. Отримують назву саме кімірійських. Але питання ось цього. <кій> Ким вони один одному є: скіфи і кімерійці. Візуально відрізнити складно. Довгі мечі ще не про, що, не про що не говорять, тим більше, що ми їх, як правило, бачимо тільки на, значить, картинках красивих. Деякі є просто в описах, в статтях, знаєте, ми знайшли довгий меч. Дійсно, більше 60 сантиметрів для вершника тогочасно це щось довге. Я поясню зараз чому. Тому що е, у меча є велике плече, ви розмахуєтесь, ви тримаєте за коня силою своїх м'язів, розмахуєтесь довжелезним мечем. На коні що відбувається? Е, речах великий, ви можете самі себе цим замахом чи, не дай Бог, навіть ударом викинути з седла. Воно вам потрібно. Тому що коли ви впадете на землю, ви будете трошки шоковані. А це, значить, це, типу, сухопутне піхотне бидло, до вас підбіжить і відправить до предків. Ну, воно вам точно не треба. Саме тому, власне, і виникає питання: нащо вам довгий меч? Хоча. Зрозуміліше, що логічно, да, мати довгий меч, але довгий меч і взагалі всякі такі от важкі знаряддя ближнього бою для вершників, вони будуть актуальні тільки тоді, коли з'являться стріміна. До цього моменту, повірте, ви можете бути хто, хоч ну, просто перед перекаченим в стегнах чудовиськом, але все одно сте, ну, типу, дуже потужні стегна, це, звісно, хорошо, але стріміна краще. Я вам так скажу. О, тому от власне, ось така. Ось, ось вам, будь ласка, кімерійський кінжал. Чим він відрізняється, типовий, причому це стандартизована якась така штука. Чим він відрізняється, друзі, від е, звичайного неасирійського. Господі, від звичайного кінака. Гардою. Е, кімерійська гарда завжди дуже пряма. Це пряма, максимально проста зброя. Давайте от поглянемо тут трошечки вам мечів, я пригріб. Це такі от типові кімерійські мечі. Іноді ось такі, от, значить, видовжені, максимально прості, максимально примітивні в своїх формах, дуже чимось нагадують якісь, знаєте, ще е, певні середньовічні мечі чи більш пізні мечі, те ж саме спати. От. Але знову ж таки, чому так відбувається? Тому що е, це дуже практичні люди. Це дуже. Е, Дуже дякую за вашу підтримку. Це дуже обмежені в можливостях люди. І ресурсу в них небагато, якісне, значить, якісну якісний метал зробити в них особливо немає можливості, тому вони вкладаються, знаєте, в щось одне. У них має бути, що хоч, хоч одне щось дороге, не, не, не з кістки вирізане, розумієте, що якщо там навіть е наконечники стріл з кістки, то уявіть собі, е як там взагалі середня статистична температура по палаці з приводу заліза була. Тобто вони просто вкладаються всі в меч. Вот і цілком можливо, до речі, на цьому етапі, коли меч дійсно є, чи на неї дорожчою такою, знаєте, от зброєю наряду з луком дуже важливою, і чи на неї дорожчою зброєю безпосередньо наших добрих друзів з Кімерії, е Можемо сказати таку штуку, що ось з того моменту вони, мабуть, і починають поклонятися мечу. Хоча ж як там було в дійсності, нікому не відомо. На цьому історія друзі кіміріців підходить до кінця, тому що далі це просто якийсь треш. По перше, в скіфсько за господів значить, значту джерелах не можна відділити кімірійці від скіфів. Вони там їх просто отак от в одну кучу. Знаєте, шака бігає, а це шака побіг. Це шака, а, то, то шака, да? то шака вбиває шаку. Ти, знаєте, що ти говориш? Що ти людина? Мені пофіг. Я тут на стіні стою, мені сказали вбивати шака, он шака побіг. <реш> тобто, що там не ясно, ти що? Дурний, ну, шака побіг, я стрілять в шака, <реш> все нормально. О, До речі, з приводу кімерійців поговорять єдине, що, от Юрій Болтрик про це ще говорив: що що таке озеро Ван? Озеро Ван це таке от ядро серце солі. Вона там тут така от сучасна лікувальна, натрієва, така класна, сіль. Значить, їй можна і в їжу, і в ванну, і. І, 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 значить, мертвого натерти, її, ну, щоб не, не, роз, не розкладався. І, значить, м'ясо Ну, коротше, Сіль просто, ну, ви самі розумієте, що таке сіль, це консервант. Е, що роблять кімерійці? Спершу кімерійці, судячи по деяким джерелам, вони приходять, сідають на озеро Ван. В районі, господі, озеро Ван. Ван же ось тут от, я, я тупенький. На озеро Урмія. І тусять навколо озера Урмія. Чому, власне, у Ванна постріляні стіни? Мабуть, прискакали, щоб налякати, щоб типу, сказати, що ми ми тепер, ми тепер, це наша сіль. Ви поняли? Це наша ціль, тепер це наша. Да. От. І сісти на весь цей оце, от, знаєте, центр. Тому що е кочівник як. Кочівнику класно, коли під боком є дуже багато дуже слабких осідлих людей, які, які, кочівнику, які кочівнику нічого не зроблять. І вимушені будуть підпадати під його вимоги. Наприклад, що у нас є торговий шлях, який стосується озеру Урмія. І всі урарці мають платити тепер тим, хто сидить на озері Урмія, податі. І от, скоріш за все. Вся історія з вторгненням спершу кімерійців, а може потім еволюції цих кемерійців, скіфів, а може і дійсно, що кімерійці сюди втікали від просто подібного племені, якого потім греки назвуть е скіфи, да? і вирішили. О, візьмемо, коротше, тут бізнес з посолі. Будемо піднімати бабла. А потім приходять кімірі, значить, ці інші племена, з якими вони до цього бодалися, і кажуть: а ми вас догнали, давайте битися, Миритися не будемо. Ну і починається якась жесть і капіці. 37 х років, десь, от в 7-му столітті до нашої ери, зрештою, за легендами, Кіміріці відправляються в район Лідії, тобто ось сюди. На колишні хетські землі, північна значить, Анатолія. Ось от сюди. От вони це все. Ото, скажімо так, південне узбережжя Чорного моря і навколишні гори вони заселяють і намагаються боятися з Лідією. Були кілька разів тут дуже так потужно розбиті, потовчені місцевими населенням, яке теж як ми пам'ятаємо, що вони пам'ятають, що таке справжній хетті Шрайх, що таке хетська держава, що таке бути хетом. І самі тут, в принципі, ну, не найслабші люди, які мають доступ до якісних металів і так далі, тому подібне. Тому все закінчується от 512 року до нашої ери. Остання історична згадка про кімерійців у на написі Дарія як вавилонський еквівалент персидських саків. САКа, да, Бехістунський напис, там є САКа. Знову ж таки, для Дарія вони всі на одне обличчя. Що там кім і рієць ти, там, що ти Скіф, бачите, не, не відрізняють. Для не знаю, от гре... от Мені от таке от враження, що грекам було принципово. Як і в принципі скіфа, можливо, у них самих були такі легенди, що е, от є такі, знаєте, два дуже сильно ворогувавші племені. І от скіфи, ну там, типу, сколоти, е, значить. Кімґамірі, чи, чи як про це говорить етимологія, значить, напів. Пали просто пробачити за щось не могли. І за це в цих нещасних напів вони загнали куди тільки могли, там, де вони в принципі безболісно розчинилися. А в цей же час пали продовжували правити бал на просторах майбутньої великої скіфі, але поки що зараз на даному етапі вперед Кавказі і в Центральній Азії в самому серці, прадавніх цивілізацій, тобто в самому шумері. І трошки на, північ, на північний схід від нього. Е, тож, друзі, нарешті не прийшло і півроку, як ми добралися до Скіфів. Я займався цією темою, нагадую, з 2017 року, тому, вибачте, інформації багато. Е, стрім буде довгий. Я перепрошую, якщо комусь це буде не зовсім зручно. Такий шлях. Такий шлях. Окей, все, погнали далі. І так, друзі, легенди і прихід скіфів. Давайте почнемо з бойок, казок і анекдотів. В принципі, не такий вже поганий варіант, якщо ми будемо брати цивілізацію, яка абсолютно нічого писаного про себе не залишила. По факту, реально, нічого ми про скіфів не знаємо. Зате греки і всі інші письмові народи навколо їх не помітити просто не змогли. Що цікаво, і це бляхамуха на фоні того, що Германія, там всіляка, там і інші там, типу, от народності там інших, там та ж сама Скандинавія е, і інші представники теж не сильно писемних народів, якось особливо на цей період часу, тобто на, я б сказав, середину першого тисячоліття до нашої ери, на початок і середини першого тисячоліття до нашої ери, ніяк бляхамуха ще ніяк не відзначились. Но греки строчать про скіфів просто томи. Мельпомена, Том Четвертий, просто Гаррі Поттер і велика Скіфія від Геродота». понимаєте? Mm -hmm. <реш> от вам, будь ласка. І в цьому якраз таки стоїть прикол. І, е... З одного боку, це добре, а з іншого боку, ти сидиш і думаєш, ну не сходиться. розумієте? Значить, Якась там драма, гра престолів сталася з тими ж самими, не знаю, е, от іми, хто кого греки потім називають називає там, скіфи з там, колотами. Да? Ну, знову ж таки, кімерой. Кімерої ми знаємо це слово кімри. Да? От я б їх називав Кімрами. О, тому що кімероями їх називали греки, у них є оці от ой-ой, ну, характерні для грецької, принаймні писем, писемної мови. Тому, як то кажуть, чи вірить греку? Ну, питання в тому, скільки в ньому нерозбавлених кратерів вина. Поїхали. За оповідями Скіфів, народ їх наймолодший з усіх, а було це так. Першим жителем цієї безлюдної країни був чоловік на ім'я Таргітай. Батьками цього Катаргітая, як кажуть скіфи, були Папай, тобто Бог, бог ну, скажімо так, в такій, такій нормальній, індоєвропейщині, його б ще, ще звали Індра. Ну, тобто Бог розігрому, він же Зевс. До речі, греки одразу обрали йому дуже такий чіткий співставлений. то це ж Зевс. Ну, що ви давно який папаїв? Давайте я вам покажу красивого папая. Я його навіть колись знімав, але от зараз використовую фотку, тому що, ну, щоб не перевантажувати наш стрім. Це на верща для воза. Тобто, на віз цеплялась така штука. Це колокольчики, вони дзвініли. Там між колокольчиками, до речі, є журавліки, вони типу, літають. Дуже красива штука. Трошки погнуте, бачите? І Папай, до речі, зверніть увагу, справжній Одін він в широкополій шляпи, такий дуже широкий. Он он, ну, папайське господарство, все нормально, все, все, все на місці, все красиво. Дивіться на Папая, я вам казочку буду далі розповідати. І дочка річки Борисфену, богиня Апі. Це зміяного богиня, нібито. так? Такого роду був Таргітай. А у нього було троє синів: Ліпоксай, Арпоксай і наймолодший, наймолодший Колаксай. Вік царювання на Скіфську землю з неба впали золоті предмети: плуг, ярмо, сокира і чаша. Першим побачив ці речі перш старший брат Лапоксай, Ледж, ледве він підійшов, щоб. Підняти їх, як золото запалало, тоді він відступив і наблизився другий брат Арпоксай. І знову золото було охоплене полум'ям. Так жар, палаючого золота відігнав обох братів. Але коли підійшов третій, молодший брат Колаксай, полум'я згасло, і він підніс золото до себе в будинок. До речі, це ж розумієте, що це грецька інтерпретація. Тому якщо там це була кібітка, там, чи оця от, значить, його там, коротше, цей, дом, дім на колесах, будинок на колесах, якраз таки, чим мені сподобались одразу скіфи, що вони живуть на колесах. Це такі, знаєте, мрія дитинства, будинок на колесах. Вау, просто цивілізація моєї мрії. Йо моє, дайте два. І не треба там нарікати безпосередньо цьому греки, тому що будинок мається на увазі, що це не осіле якесь там городище, там в нього є окремий дім. Скоріше за все, місце, де, ну, типу, його кочовий будинок. Тому старші брати погодилися віддати царство молодшому. Так, от від Ліпоксая плем'я пішло Авхати -ав від Арпоксая, плем'я Катіар і. Распів, а від молодшого брат з братів, царя Колаксая, плем'я Паралати. Всі племена разом називаються сколото або сколоти, тобто царськими. Еліни ж звуть їх скіфами. Так, розповідали Скіфи про походження свого народу. Вони думали втім, що з часів першого царя Таргітая до вторгнення в їх землю, Дарія 512 року мається на увазі до нашої ери, пройшло якраз тільки тисячу років. Тобто, до Дарія, до 512 року. Це у нас кінець 6 століття до нашої ери, а скіфі з'являється в 7 столітті до нашої ери, і при цьому 100 років пройшло, вибачте, і при цьому, ну може, трошки більше до 200. Абсолютно стверджують, що тисячу років вони вже тут живуть. Можливо, як то кажуть, чист, чистий такий кочовий трендь, скажете ви, а можливо, і ні. Тут Бог його зна. Знаєте. У нас є археологія, у нас є генетика, і у нас є. Трошки фактажу з приводу того, що нашій землі завжди населялися якимись групами кочових народів. Хто там кому Рабінович, я, чесно кажучи, не знаю. О, досі не розібрався до кінця. Е, у мене немає там гарантованих для вас е, аргументів, тому, як то кажуть, е, правда десь поряд. Будемо поки думати, що. Певні такі категоричні ідеї, які призвели до тріумфу Скіфії, вони якраз таки набувають свого от повного, скажімо, піку, якраз таки в Прикавказі. От між Волгоградом, Сталінграм, Волго, ну, ви поняли, і от, значить, і на до дону ось, ось, ось цей от регіон, десь тут вони тусять. Да? Здовж, <кій> знову ж таки, дону самого. Ось так да? Ось ось, ось, ось ось ті терени. І потім, потім воно якось переходить далі. Е, як там було насправді знову ж таки, патентів ніхто не реєстрував. На ці от знахідки винаходи, може, десь і там на теренах України воно зроблено. Знову ж таки, ми просто частина великого і довжелезного цього от суспільства. Зрозуміти на теренах, саме яких теренах були зроблені ті чи інші винаходи, вкрай важко, а то і неможливо. Але апогей цивілізаційного розвитку всіх цих пацанів зовсім не випадково знаходиться саме в великій Геродотівській Скіфії. Я вас вітаю, вона повністю, майже повністю на десь 85, а то й 90 відсотків вписана в території нинішньої сучасної України. От, ідемо далі. Апі, до речі, також поєднують з Гіскіфською геєю. Тобто, це земля гея, це земля родючості. Земля, ну земля, богиня родючості, богиня землі, от, богиня е першородництва. Тому, власне, вона і є дружиною, фактично, такою, ну, такою, знаєте, неформальною, там пантеону, як такого, в принципі, не збереглося, але ну, багато хто з грецьких авторів каже, що там, типу, Апі, це ж зміяного богиня, зміяного діва, яка там, значить дружина царя цього бога Папая. Так от, значить, з приводу ось цієї от, Апі, і не тільки Еліне. Версія лінів. Одного разу Геракакл, коли гнав Геріонову худобу, Геріон це дуже. там, взагалі, там З Геракаклом взагалі, дуже інтересний міф веселий. Геріон це ось це. от, три в одному людина це такий, знаєте, людина-титан. три в одному. Значить Тут, коротше, Геракакл б'ється з цим Геріоном. Е на горщику. Коринському горщику, мені здається, це все ж таки така чорнолискована кераміка, вона більш характерна для них. Коротше, пофіг, звідки, звісно, це притарабанили це імпорт кому ми то оплатили. Там ідея значить наступна: що у Геріона була дуже інтересна худоба. Він сам був дуже жорстокою паскудою, а худоба в нього взагалі просто жесть була. вона... Ну, Худоба мається на увазі там значить, бики і корови. І вся ця сволота жерла людське м'ясо для того, щоб нормально доїти молоко і так далі. Ну, Звісно, це нікому не подобалось. Геракакл взяв, вкрав у нього ці всі здоровенні е посовиска цієї худоби, ці всі отари. Значить, зібрав стада, точніше, ці всі зібрав і гнав їх через майбутнє Скіфське поле. І бачить, коротше, така красива зміяного апі. Це якраз таки про Геріона. Це 10-й подвиг Геракла, сам Геріон, це багаторукий титан. І якраз таки з цією худобою, поки він гнав цю худобу, забрів у землю Гілея. Ну, деякі його о, ці от назву то ототожнюють з герами, які згадуються, що, типу, гери це да, місце, де е, лежать великі скіфи. Ну, та пофіг. Прокинувшись після сну, він побачив, що худоба зникла. Обійшовши ту, всю ту землю в пошука худоби, знайшов, зайшов до країни, що зветься лісистою. Такий собі, бачите, не лісною, а лісистою. Тобто, лісос... По фактично, я так розумію, що він зайшов до, зайшов до лісостепу. Там у печері зустрів оце діву змію, богиню Апі, богиня зі зміями. І вона сказала, що худоба в неї, але віддасть її після того, як Геракл в неї залишиться. У неї в результаті значить, маніпуляції у неї з'являється троє синів: одного звали Афістом, другого Гелоном, а молодшого Скіфом. Вона так, так все ж таки видає геракаклу нашому худобу і питає, хто синів має залишитись на цій землі, а хто піти, коли подорослішують. Знаєте, оце ці чисто такий кочовницький підхід. Старшому, значить, я віддаю оце кочів'я там, де я кочував. А молодші мають взяти в отар, скільки їм потрібно, і. Подалі. Ви зрозуміли. У кочовуй звідси, коротше, <смі> як кажуть. <смі> Геракл натягнув лук і сказав, що той з трьох синів, хто досягнувши дорослого віку, подужує натягти лук, той має залишитись. Двоє синів а Гафір і Галон, не змогли поратись із завданням, значить, і мали, ну коротше, були вигнані з країни. Молодшому ж скіфу вдалося виконати завдання, і він залишився в країні. Від цього скіфа, сина Геракла, ведуть рід, усі скіфські царі. Типова грецька байка, але знову ж таки, мені дуже подобається акцентуація на луці. Тобто не меч ними, там, там, не меч з каменю, ні, от тобі в лук натягнеш молодець. Е, перегукується, де в чому перегукується, до речі, е, пам'ятаєте, е, лук Одіссея, який ніхто не міг натягнути, окрім самого Одіссея, е, де в чому якраз таки дуже схожі е, такі от мотиви, і я вам так скажу: я не знаю, хто у кого крадав. Чесно кажучи, потім споглядаючи на скіфів їх, значить, надбання, я вам не можу гарантувати, що маю однозначну відповідь. І от третій переказ. Кочові племена скіфів мешкали в Азії, коли масагети, знову ж таки, хто там скіфи? Хто там маса? Які там масагети? Але мені дуже подобається, що перекази, який наводить Геродот, він якраз таки, ну. Принаймні діда Геродота треба треба віддати йому належне, що він завжди каже це я сам не бачив, це я почув там, там там це розповідають ось так. От, тобто, е, якихось, принаймні, формально якогось фентезі за ним не помічено. Це перше. А по-друге, ми зараз з вами будемо спостерігати ряд дуже цікавих співпадінь. Ну не зараз, а протягом стріму. Тому, в принципі, от я все ж таки діду вірю. Дід нормальний, знає свою роботу. Тому, в принципі, кажуть, що там, типу, Та, Геродот фігня це все ж перекручена греками історії. Так, да, це фігня, це байки і анекдоти. Але ж розумієте, а що у нас зараз по всяким там, не знаю, наливайкам розповідають? Те, що геродот брав свою інформацію з портових якихось таких от бесід. Ну, Я думаю, що він все ж таки мав критичне мислення, і дуже часто виходить так, що він дійсно його мав. Тому їдемо далі. Скіфи перейшли Аракс, тобто д -дуна, д Дон, перепрошую, і прибули до Кімерійської землі. Країна ні не населена скіфами. Як Кажуть, здавна належала кімерійцям, пояснює Геродот. З найближчих скіфів кимерійці почали радитись, що їм робити. А з найближенням, перепрошую, скіфів, вони почали радитись. І, значить, перед лицем численно, реально ну, деякі кажуть, що переважають. Ну, там у... Геродота дуже мутне слово, типу як переважаючи чи дуже. ну, коротше, Скіфів було чи не більше набагато, ніж кімерійців. Що нам ділять? Що делати, який план? Пацани, давайте щось рішати. І там, це, до речі, в цього, знаєте, спрощення історії і там такі там перший каже, ру в такі, два вумних, один дебіл. Це просто отличний ролик. Обов'язково подивіться, навіщо спрощувати. Історія кіфів. і там один там каже. ну, Давайте битися і там в честі і славі, оскільки він описує, згадавши все, скільки хорошого вони тут зазнали, царі і там вирішили битися. Да? Там якийсь дурний каже, та ні, давайте такий, знаєте, так, ну взагалі такий, типу цей, е, як, як так, тіпа, е, ненароджений до війни. Да? І каже: та давайте просто сядемо на коні, ви просто звалимо звідси. Ми ж кочівники ви ж забули чи що, на що нам битися за цю землю? Ну, Може іншу, може не таку кра красиву, зате а там типу, будемо живі. Окей, хорошо, ладно, домовились. <кхи> і тут Дебіл таки приходить і каже, а давайте вбивати диносну. <кхи> і чим займав, в принципі, Кимерійці зайдвець. <кхи> Тому що найтупіші поради, вони найприкольніші, як доводить Facebook е, і будь-які страші на Фейсбуці. <кхи> от. І, власне, народ боротьби не хотів, от це все. Ну і перерізали вони в одного, ці за найдебільнішою порадою. І цікава цитата із Герадота. І тут їх, що загинули від руки один одного, народ кімерійців поховав біля річки Тирас, це Дністр, біля Дністра. І могилу їхню і тепер видно. Тобто, ось наш, будь ласка, Дністер десь там, на Дністрі, знаходиться епічна, ну, за, за Геродотівською байкою, звісно, знаходяться епічні е, могили е, кімерійців. Досі ніхто ніфіга не знайшов, друзі. Е, хіба що от, ну, Дністер, так. Да. До речі, оцей Ліман і цей Дністер, запам'ятайте, тут постійно буде вазня. Коли ви втікаєте з України, значить в сторону Європи, ви маєте значить, постійні проблеми з Дністром. А якщо, значить, в сторону ну, туди, куди люди, в основному не бажають уходити, вот, ви маєте якраз таки з Доном постійні проблеми. Тобто, ц... це треба запам'ятати взагалі для того, щоб розуміти, що таке скіфська географія. Е... Немаловажний такий фактор, як, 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 як на мене. І ось за Геродотом з приводу прабатьківщини. Звідки ж вони взагалі взялися? прабатьківщина розташована десь на схід від Кімерії. Десь на схід від Кімерії. Тобто, а де Кімерія? Окей, давайте почнемо з цього. Що, типу, оце от пізня Кімерія, да? десь на схід від Кімерії, значить, десь тут. Тобто, окей, давайте е, опустимо всі ці анекдоти і байки. Давайте допустимо, що значить, десь тут у нас жили колись скіфи, а ще східніше жили, господі кімерійці, можливо, навіть оце -от, меотида, так зване меотида. От, і ось тут, от у нас, значить, на цій річці, на Дону, жили колись там справжні козаки-скіфи. От вони потім якось посралися і почалася возня. І давайте тепер трошки цитата. Події, отисані дерадотом V столітті до нашої ери, датуються початком сьомої століття до нашої ери. До цього ж часу належать і найраніші згадки про скіфів у письменних джерелах. А саме в асирійських клинописних, зараз будемо з ними знайомитись. І ось. І досі ще у скіфській землі існує Геродот, знову ж таки. Кімерійські укріплення та кімерійські переправи. Є також і область, що зветься Кімерія, і також званий Кімерійський Боспор, ви вже пам'ятаєте, де він знаходиться. Рятуючись від в від Скіфів в Азію, Кімерійці зайняли півострів там, де нині Елінське місто Синопа. Відомо також, що скіфи в гонитві за кімерійцями збилися зі шляху і вторглися до мідійської землі, адже кімерійці постійно рухалися вздовж узбережжя понту. Скіфи ж під час переслідування трималися зліва від Кавказу, поки не вторглися в землю мідійців. Так от вони повернули в Так от а ось так ось вони повернули вглиб. Країни. Ну, країну тут мається на увазі Мідія, взагалі весь цивілізований світ. Коротше, забайкою Геродота. Одні поперлися, тобто скіфи пішли ось цим шляхом вздовж Каспію. І так вони виролили до озера, я думаю, Урмія спокійно. Тут були якраз такі скіфи, що підтверджують Іваном. А кімерійці, поки там туди-сюди сінопа. Де у нас сінопа? Тобто вони ось так от пішли, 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 і почали займати такі, знаєте, там. о, це отлічний острів. Я там десь чув, якийсь там значить, фінікійський дід мені розповідав, що дуже класно, отак от на озері, значить, значить, на острові посеред океану застовбить собі от, і, і тримати оборону. Всі такі клас, от випасаємо тут коників, живемо, всі такі всі таки. Ким був твій дві дід, фінікійців? Він каже, та, це був цивілізація мореходів. І всі такі, от дебіл, ми ж бляха, кочівники ну куди ти нас привів? Ну, зрештою, <кхм> зрозуміло, що це все просто легенда і байка. Е і що там в дійсності, як там вони роз, е розминалися, не зрозуміло. але така легенда Геродота, і далі у нас великий блок. Дійсно, великий блок, один з найсуттєвіших сьогоднішніх блоків, які маємо сьогодні пройти. Це похід в Передню Азію. Це безпосередньо, як скіфи в Передню Азію ходили, люлей епічних роздавали, а сірію рятували, а потім гнобили і потім ховали. От. До єгипетського параона псаметіха завітали, його золото його забирали, значить, з мідією справи справляли, доне до, до справляли, царів втрачали і на, скажімо, рідну в країну своїх, свої табуни повертали.